Продовжуємо наш 4-денний теоретично-практичний курс. Сьогодні поговоримо, тема звучить так, як практичне використання штучного інтелекту повсякденної діяльності. Да? Так, модуль 2 я вчора відкрив. Тобто, по суті, ми рухаємося з модулем, да? І є певна презентація для того, щоб нам чітко мати певну структуру. Да? Так. Отже, скажімо так, порог входу в цю сферу, він доволі знизився. Тобто технологія стала доступна не тільки вченим, не тільки науковцям, вона стала доступна широким масам, скажімо так. Да? Тобто вона, можна сказати, по суті, дозріла до використання звичайною людиною. Тобто вона не вимагає якихось технічних захмарних навичок. Вона Е, Її можна опанувати буквально самостійно на будь-яких курсах. Можна опанувати навіть дивлячись якісь там відеоролики на Ютубі і так далі. Да? Тобто вона стала загальнодоступною і базові інструменти, які ми знаємо, тут вони представлені на сайті, на слайді, значить, коштують відносно недорого. Порівняно з недорого, да? Тобто фінансовий бар'єр так само зник для більшості задач. І я вчора про це казав, що якщо ми візьмемо наші моделі і подивимося, в чому їх різниця, тобто вони можуть мати як бізнес-плани, так і звичайні плани. В чому ж різниця? Да? Власне, кожен задасть себе питання, чи вартує мені купляти будь-який план. Да? Ну, звісно, тут залежить від ваших потреб. Якщо людина так звертається до моделі на щоденній основі, причому так доволі плотно, то відповідно вона вже починає думати, що їй потрібно купити більший план. Да? Чому виникає таке питання? Бо вона впирається в ліміти. Якщо ми візьмемо ChatGPT фрі-версію, то вона дасть вам сформувати умовно. Ну тут теж залежить. Не можна сказати так, одне зображення я зробив, друге не дасть. Тут залежить від того, скільки лімітів виділяється. Да? Ну, а ліміти мається на увазі токени, про це я вчора казав. Да? Так ось одне дасть зробити вам зображення, а друге може вже і не дати. Да? Дивлячись на те, скільки ви контексту дали, е, як довго над ним працювала модель, да? От, і відповідно, після першого зображення ви можете і зупинитися. І потім треба чекати там е, певний час, здається, 5 годин, щось таке, да? І знов генерувати. Ну, це стосується не тільки зображення, але й текстів і так далі. І ви вже собі думаєте, ага, ну дуже мало мені дається. Да? Ну тоді давайте вже можна купити за $7. Туди вже входить, бачите, розширений доступ до чату, тобто більше мається на увазі спроб з ним поговорити. Да? Ем, да, от вони вже рекламу вбудували, і голосовий режим теж, якщо ви будете спілкуватися голосовим режимом, в безкоштовному плані дуже швидко скаже вам стоп. Ліміти завершилися. Тобто від плану до плану зростають ваші ліміти і плюс додаються додаткові функції. Да? От, наприклад, що додається? Бачите, якийсь агент додався, який от кодекс додався з автоматизацією з кодом. Да? Пам'ять додається. Що таке пам'ять? Ну, розширена пам'ять це означає, що він буде, скажімо, довше тримати
не довше тримати, а він буде пам'ятати більший контекст всіх ваших чатів. Так? От. А сховище мається на увазі, скільки от тут от ви можете додавати таких от файлів, які будуть тут от в бібліотеці лежати, да? Файлів і зображень, да? От, по простору. Е, Ну, звісно, якщо ваша там компанія оплачує вам всі ці плани, то взагалі чудово, да? Ем, Тому ви вже, скажімо так, орієнтуєтесь, чи вам потрібно, чи ні. І що, власне, нам це дає, да, по суті? Е, Який з цього, скажімо так, профіт. Тобто дослідження показують, що час, який ви витрачаєте в щоденних задачах, виконуєте типову якусь рутинну роботу, от, помітно швидше, ніж за колег, наприклад, да? І цього не робить. При тому результат від цього не страждає, а часто зростає завдяки от, вашому звертанню до моделей. Відповідно, якщо ви робите одну і ту саму роботу за менший час, то відповідно ви можете просунутися по кар'єрній драбині. Да? Вам дається якісь премії, вас помічають, ви стаєте, скажімо так, кращим працівником, ну, зі всіма витікаючими наслідками. Да? Е, тобто ці інструменти вони не існують, скажімо так, беззмістовно. Їх основна мета це показати, що ви, скажімо так, верніше так, довести свою користь нашої повсякденної праці і ваша продуктивність, да, ваш коефіцієнт корисної дії, він відповідно зростає. Ви за одну і ту ж самий час ви можете виконати більше і якісні роботи. Да? Ну, що розглянемо? Категорії інструментів, які ми використовуємо, роботу з текстами подивимося, пошук інформації, аналіз даних, планування часу, підготовку до нарад, творчі задачі, зображення, презентації, дизайн, якісь просунуті техніки формулювання запитів, помилки, ризики і питання, да? І практичний чек-ліст для впровадження в щоденну роботу. Значить, що стосується категорій інструментів. Е, Ну, вони постійно з'являються нові, да, скажімо так, інструменти, але категорії, як такі, вони залишаються, так скажімо, заздалегідь кресленими, сталими такими. Да. Тобто функціонал більш-менш він стабільний. Значить, перша популярна категорія це текстові асистенти або чат-боти. Вони працюють з природною нашою мовою, вони можуть написати лист, підсумувати документ, відповісти на запитання. І навіть попрацювати як співрозмовник для мозкового штурму. Да? От. Тобто ви можете задати такий промпт. Давай влаштуємо мозковий штурм на тему використання обмежених коштів нашого ОСББ на наші щоденні потреби. Нам потрібно, перше, там, перекрити дах, пофарбувати стіни в коридорі, да? Там, не знаю, справити ліфт і так далі. Наш бюджет там 500 тисяч гривень. З огляду на поточну ситуацію в країні і в нашому місті, наприклад, можна сказати, влаштуй мозковий штурм, щоб визначити пріоритети нашого, значить, витрат нашого ОСББ в цьому бюджеті. Да? Тобто, в такому плані ви здаєте промпт і відбувається робота по визначенню плюсів і мінусів той чи іншого пункту. Да? От. Тобто тут потрібно володіти навичками промптингу певного. Да? От. Друга категорія це генератори зображень. От вони що роблять? Створюють ілюстрації, банери, візуальні концепції за текстовим описом вони створюють. Да? Це особливо корисно для маркетингу, презентацій, коли нема під рукою кого? Дизайнера, да? От. З його інструментами, там, фотошопом, ілюстратором, фігмою, канвою. Да? Тобто все це ви можете робити. Причому давайте подивимося, як це зараз реалізовано.
Зараз це реалізовано через коннектори до інших програм. Значить, якщо беремо ChatGPT, от можна на його основі це зробити. От у нас є Canva, наприклад, я її підключив заздалегідь. А як підключати? Значить, якщо ми зайдемо в налаштування, то ми побачимо такі плагіни. Да? Я вчора вам казав, що сама по собі модель це якби ядро, да? І вона обмежена тим, що вона просто видає нам текст. А от для того, щоб задіяти функціонал інструментів, розвивається оцей напрямок коннекторів. Ну, ще називається MCP. Клод тут був, скажімо так, піонером ну, скажімо, в тому напрямку він почав запроваджувати цей протокол з'єднань. Да? Значить, і от ми, скажімо так, ці плагіни тут певні вам даються. От перегляд плагінів, які можна підключити. Якщо я хочу звернутися до своєї електронної пошти і сказати, знайди мені листи від певного відправника. Да, ну тут в плюсі не тільки це в іншому плані. В Notion, да? Notion це така платформа, скажімо так, прокачаний блокнот, да, скажімо так. Потім іде авторизація, бо ви там маєте в тому інструменті мати свій обліковий запис, ви авторизуєтесь. От. Тобто ви можете запитати буквально із чата GPT або з іншої моделі, яка має такий самий функціонал підключення, в контексті той програми. Да? От. Знайди мені, зроби мені, тобто намалюй і так далі. От, наприклад, Canva в мене є, да? Або Hixfit ще я можу підключити. Це для генерації зображень і відео. Зараз. От Claude, він не має інтеграцію з Higgsfield, і хоч він і не має, скажімо так, можливості з коробки генерувати зображення, він в тому плані дуже такий, знаєте, мінімалістичний. От. Але от якщо ми підключимо коннектори, зокрема Higgsfield, да, то я можу як поспілкуватися? Я можу взяти отак і сказати йому через равлик, да, здається. Здається. Я включу. От ви можете надиктувати, використовуючи Higgsfield, намалюй мені там щось, що я хочу. Да? Підключити асистента голосового. Ну, і так і тут. Да? Тобто ви підключаєте ззовні інші програми і кажете, давайте не Figma я візьму, а Canva я візьму. Да? Canva. Тобто, що написано? Створюємо, переглядаємо і редагуємо дизайни. Да? От. Е, Накидай мені концепт дитячого взуття для дальніх походів, який орієнтований на вікову групу 10-15 років, мають привабливий вигляд і зручні функції зручні функції для дальніх переходів. Ну, тобто, я от таким чином спочатку кажу йому, він зараз мені скаже, що за концепт, а я потім задію його як інструмент для малювання. Да? А тепер, відповідно до своїх ключових функцій, створи мені рекламний банер для такого роду кросівок. Поки він створює, давайте ще Gemini глянемо, як працює з іншими інструментами. Да? У нього так само. Ну, він в більшості, скажімо так, орієнтований на свою екосистему, да, тому що він як продукт від Google, він має підключення і до пошти, і для Google документів, і для Google таблиць, і для Google, що там ще, Maps, календар. Да?
От, і я йому кажу, от через равлик йому даю таку завдачу. Значить, ну що тут, давайте ми так візьмемо. Google Drive, да? Пошукай мені всі документи на Google Drive, які стосуються кібербезпеки, і виведи мені списком. Погано. Тобто можемо фон видалити, стерти щось, змінити розмір, завантажити. От, а ми можемо. І от бачите, він вже починає показувати, що зараз буде, або вже перейшов на, ну, вперся в ліміти. Да? І дивіться, як можна побудувати далі співбесіду. Це стосується не тільки забрань, тобто будь-якого результату. Справа в тім, що ми завжди маємо тримати в голові, що перший результат може бути з недоліками. Да? Він може бути неповним, він може бути недосконалим, він може містити в собі певну критику. Да? А от для того, щоб цю критику знати, вам потрібно, от вчора ми про це казали, аугментація. Да? Бути самому спеціалісту в цій області, щоб побачити оці недоліки, прогалини, відверті провали. Да? Ну, ми можемо вже як поступити? Хай наш чат GPT або інша модель і буде таким критиком. Ми можемо в будь-який момент наділити його цією властивістю і сказати: е, представ, що ти графічний дизайнер з багаторічним стажем, з успішними продажами своєї продукції, тому покритикуй цей дизайн, якщо є така необхідність, знайди слабкі сторони, відверти недоліки. Головна мета, щоб користувачу захотілося купити даний товар. В чому тут можуть бути прогалини? Тобто, перший такий промпт, дуже потужний, скажімо, да, це зробити критику, навести. От. І відповідно до цієї критики її усунути. Да? Тобто він каже, ага, забагато тексту, покупець не читає, да? Нема героя. Купець батько купує емоцію. Да? Далі відсутній бренд, логотип, назва, слабка композиційна ієрархія. От. Тобто наше око, воно отак от рухається, да? Буквою Z отак от. Ну, може бути і так, і по-іншому. Ну, в даному випадку ось так, да? І кольори занадто агресивні, вони холодні. Так, немає довіру. Бачите, скільки він знайшов недоліків? Він навіть створив таблицю. Він структурував ці критерії і сказав, від 0 до 10 вони набувають такої оцінки, да? І загальний бал. Ну що ж, добре. І рекомендації. Ну, так і ми і скажемо. Ну, тоді, відповідно до своїх рекомендацій, зараз підкоригуй свій візуал даної реклами. Як ти тепер бачиш відповідно до знайдених недоліків? От. І знову ж наголошую, якщо б мова йшла, наприклад, про написання супровідного листа або резюме, або, наприклад, якогось технічного есе, да? Ну, будь-якого з результатів можна завжди його покритикувати. Да? От. Тобто такий процес ітерацій. Звісно, якщо б ми задали одразу дуже потужний такий промпт, да? Він може бути розписаний дуже детально, і, скажімо так, ми би скоротили оцей час для вправок. Да? Ну, це приходить з досвідом, одразу все не виходить. От. Єдине, що потрібно в цьому процесі промптингу, це ну, помічати, як так, перше вести таку скарбничку своїх вдалих промптів, тобто зберігати їх на майбутнє, да? В будь-якому там блокноті, онлайн-блокноті, да?
А по-друге, ну, тобто, замічати, що в конкретній там, сфері є головним, да, і які моменти потрібно завжди в промпті прописувати. Ну, от бачите, він сказав, що тепер зараз і назва, і бренду, і заклик для дії, до дії, там, і об'єкт з'явився в вигляді хлопця, да, і так далі. От таким чином ми можемо спілкуватися. От бачите, він у мене знайшов по моєму Google диску. От. А от зможемо ми йому сказати, щоб він з цього створив документ. Так? От бачите, тут є Drive, а тут Docs. Створи новий документ з цим списком і назви його Теорія кібербезпеки. Побачимо, як це працює. Тут можна сказати, зайди в Google календар, підключити і сказати, знайди мені вільне місце, тобто там створиться подія, от, призначити час. Так? І от дивіться, він створив. До речі, вони останнім часом, бачите, він заніс сюди прямо. Останнім часом вони дуже добре роблять, ну, скажімо так, з різною степенью успішності і красоти, скажімо так, ці документи. Тобто ви буквально в тому же Google, в тому же Gemini або в Клоді, або в чаті GPT можете вордівський або екселівський документ створити. Да? От, давайте продемонструємо. Створи мені екселівський документ, який би відображав динаміку продажів вживаних авто в Україні за перший квартал поточного року. Занеси інформацію про відносні продажі, а також про абсолютні продажі по марках і моделях. Да? І, відповідно, чи треба нам включати пошук в інтернеті? Я думаю, ні. Він, мабуть, так. Да, ну, наприклад, взяти, так на слова скажу, взяти чат GPT, як він робить презентації. Ви можете, звісно, йому сказати, зроби презентацію. От, зроби презентацію на 10 слайдів з теми якість води в різних регіонах України. Ну, не потрібно очікувати, що вона прям буде. Да, він пропише план, от, і створи цю презентацію в форматі PowerPoint для завантаження. А він запускає Python, бо Python якраз підключає, бачите, певні бібліотеки, які потрібні для створення. Ну, очікувати от прям вау-ефекту такого зовнішнього, да, оформлення. е, Ну, не варто, тому що потрібно ще попрацювати буде. Да? Ну, от бачите, що він нам постворював. Так, аркуш, дашборд, аркуш. Так, я хотів би відкрити. Відкрити в самій моделі я бачу, що не можна. Подивимося, що тут у нас є. Е, Якщо у вас нема часу, да, ви поспішаєте, керівник дав завдання швиденько вам звести докупи якісь дані, да, то ви це вже не робите вручну, ви що робите? Ви берете, прикріпляєте все до промпта, оці ваші документи, знайшли їх, прикріпили і сказали видати зведену таблицю. Да? От. Тому що ви свій час цінуєте, ви в цей час, поки вона там працює, можете зайнятися чимось іншим. Да? А відкрити сусідню вкладку і можете там задати. От, бачите, як це класно.
Ну і тут можете там якісь не знаю, займатися зведеними таблицями. От. В розрізі чого там взяти. Ну, хай буде по моделях, а потім по марках. Тут у нас дані. Ну і дивимося. Audi і BMW. Бачимо. Помісячно як продавалися, а тут ще по класам розбито, да? Ну, клас, клас. Тобто, звісно, якщо ми навіть ми можемо підключити якісь, значить, м, там BigQuery, тобто різні застосунки, які працюють з великими даними теж, да? От. І звідси теж зводити, прикріпляти і сказати, от якусь тенденцію там намалюй. Так, ми кажемо, що ми погоджуємося. Що стосується якості, я б сказав так. Для створення документів ідіть все ж таки до клоду. Да? Він, скажімо так, і гарненько, і з текстами добре працює. Якщо швидко, скажімо так, і без зайвих щось йому не вистачає, мені не вистачає аналіз даних. Ми кажемо. Якщо швиденько, скажімо так, презентацію накидати, а потім її вже в PowerPoint задати їй тему, ну, оформлення, да, то можна і в чат GPT це зробити. Так. Ліміт. Ага. Ну, одним словом, дивіться, це все робиться і там, і там, і там, і там. От. На першому місці я б дав Клоду, на другому Gemini, на третьому. Це про створення документів. Да? Правда, різниця з часом між ними стирається, і вони, скажімо так, роблять вже так на більш такому однаковому рівні. От. Ну, я б все ж таки, якщо є можливість, до Клоду би за цим ходив. Що у Gemini класно, це от багатогранність його. Да? Дивіться, тобто він нам і зображення постворює, який там Nano Banana Pro, да, здається, в нього версія. Ну, тут у мене плюс, і теж, якщо мова йде про плани, то тут від плану до плану додається і функції, і додаються, наприклад, місця на диску, да? Скільки там від плану до плану. Да? От, наприклад, в плюсі, от зараз у мене така акція, вони, до речі, часто всякі акції. От 20 гривень ви платите за 2 терабайта. Ну це взагалі супер, да? А вже Pro, ні, то от уже $10, будь ласка. Да? А якщо Pro на 10 терабайт, то там вже от така сума. А плюс на 400 225. Ну, що таке 225 в наш час, да? Це просто якийсь гамбургер з'їсти. Не з'їсте, да? От. Ну, додаються якраз ліміти, да? Додаються якраз місця додається. Генерування тих же зображень, да? Більше, менше. Давайте ми погенеруємо. Дивіться, що мова йде про створення зображень. Тут у нас я зразу відкрию той вчорашній документ. Е, Складати промпти. Яка особливість зображень? Значить, якщо в тексті нам важлива роль, контекст, обмеження, формат видачі, ну це як базовий такий фреймворк, базовий промпт, то якщо мова йде вже про зображення, там інші речі. Нам потрібно мати опис об'єкта, да, персонажа.
Він може бути явно зазначений, да? А може бути, ну, наприклад, якщо я хочу поле з пшеницею, да? Ну, ясно, що тут такого явного об'єкта немає. Ну, отакий широкий план теж, да? Принаймні ми його прописуємо. Е, Тип зображення, бачите, фотографія, цифровий малюнок, акварель, 3D-рендер, ілюстрація тощо. Стиль, реалізм, фотореалізм, аніме, імпресіонізм, сюрреалізм. Правда, треба в цьому орієнтуватися, знати, як це виглядає. Якщо не знаємо, гуглимо, дивимося. Фон та оточення, що навколо об'єкта. Да? От є об'єкт, персонаж, а що навколо нього. Да? Він же десь не в вакуумі знаходиться, щось навколо нього. Він може на вершині, в місті, в фоні. Освітлення. Тип та напрямок світла. Да? М'яке ранкове, драматичне контрове, неонове і так далі. Тобто, наскільки воно однорідне це освітлення, або це є промінь якийсь такий жорсткий світлий, да? От, якого він кольору, напрямку, з кута на кут, там, зверху вниз так далі. Ракурс. Ну, коли ми малюємо когось, да, ми ж відносно нього якось стоїмо, да? З якої точки зору зображено? Знизу, зверху. І всі ці, от, до речі, є. От там у мене так само десь представлено, е, десь представлено стилі і тони, сервіси, так, техніки промптів. М, Є певні спеціальні терміни для цих англомовні терміни, для цих кутів, для цих значить, планів. Да? От, наприклад, я зараз зайду на сайт, що він став доступним. Є така група у нас, ну, є такий ентузіаст, м, називається, а що я не бачу, штучка інтелект. Да? У нього є, ну, це блогер і керівник компанії української, да? І він веде таку базу даних. Ну-ка, подивимося. Ага. І от, наприклад, я вам дам її от сюди посилання вам. Дуже корисно для тих, хто займається особливо творчістю. І от, наприклад, тут є 25 типів світла, да, Midjourney та Flux. Ракурси, от про ракурси, да, про те, що я казав. От базові кути, да, от кути огляду з рівня землі. І тут з прикладами, да, от з прикладами, не просто так, а от цей промпт. Лара Крофт. От низький кут, от він, low angle, high angle, да, от. Тобто ми по-любому промпт стараємося прописати англійською мовою, тому що отримати більш якісний результат, або пишіть українською і потім перекладайте, да? Як можна перекладати? Ну, наприклад, взяти перекладач цей DeepL, да? DeepL, де він? Його можна в Chrome поставити, цей DeepL. Він більш якісно, ніж Google Translate робиться, да? От у нього кнопочка з'явилася. От можете тут перекладати. І на всіх документах він надає свою таку кнопочку. Ви можете писати в, бачите, от зараз попишеться. Йому треба, напевно, перевантажити, щоб бачити.
Ну, от бачите, тобто дає свою кнопку і одразу з поля можете, отут бачите, от, ви йому задаєте, на яку мову перекладати. І бачите, тобто ваш український і україномовний промпт став англомовним завдяки цьому розширенню. Так от, бачите, скільки кутів є, можна експериментувати кут нахилом і покращити свою промпт-інженерію. Да? Так ось, повертаючись, от деякі вже інструменти для того, щоб спростити роботу користувачам, вони свої стилі зазначають. Прям ви можете, не прописуючи, вибрали, да, м'який портрет. Да, і додаєте фотографію. Тобто він бере як референс. Тобто референс це відправна точка. Да? Тобто це певний, скажімо так, проміжний результат або певний файл, певне зображення, з якого можна щось взяти. Так? Ну, референс може бути як такий, з якого можна взяти певну цю характеристику. Да? Ми можемо взяти з референса стиль або фон оточення окремо, або їх комбінацію, і сказати, тільки об'єкта мені поміняй. Да? От. А може бути референс як, наприклад, ключовий кадр. От у нас є побудова відео покадрова. Ви робите референс 1 і референс 2. Перший ключовий кадр, другий ключовий кадр, і між ними якась дія відбувається. Да? От, прямо, правда, там треба їх взяти, щоб вони мали консистентність. Консистентність це збереженість форм, да? Збереженість форм, по суті. Якщо ви берете одну людину і хочете з нею зробити шматочок відео, значить вона має бути там незмінна. Та? Не то, що на одному одна людина, на другому інша. Та? І от вона на першому кадрі повернута вам до вас лівим боком, да, а на другому обличчям. І ви тоді маєте прописати, що людина повертається з наліво на 90 градусів, да, до вас. Починає посміхатися, присідати, там, бігти і так далі. Да? Тобто всі моделі, ну, особливо Gemini, я кажу, вони такі тобто, наприклад, ChatGPT, він зображення зможе нам зробити, да? А відео, як Gemini, не зможе нам зробити. Була у нього модель Sora, да? Ну, вони її закрили. Вона, здається, зараз тільки на огляд. Так, але давайте трошки по теорії підемо. Так от, що стосується зображень, да? Ми погенерувати зображення можемо. І, до речі, ось тут, у цій базі, вони її поновлюють. От, шукаємо бази нейромереж. Що ми тут бачимо? Ну, от вона останній раз оновлювалася в вересні 25-го року. І всі моделі вони поділили по групах. Да? Наприклад, зображення вони взяли фото топ моделі. Тут розписано їхній сайт, чи є вони з безкоштовні плани. Якщо є, бачите, 0 стоїть. Стандартні плани називаються. Про-план, мегаплан. Ну, у когось там відсутні ці плани. Да? От. Заходимо, тестуємо. Заходимо, тестуємо, яка краще в чому. Ясно, що треба трошки слідкувати за цим світом. І, наприклад, Сіденс 2.5 вийшов, да? Зараз всі від нього в захваті. Там, ну, розумієте, з'являються нові функції час від часу. Скажімо так, можуть бути такі проривні функції, а можуть бути такі непомітні функції. От. Дивимося, що з них краще, вам підходить, і безкоштовні плани чи є. Тут треба розрізняти, що є моделі, а є платформи. От, наприклад, платформа FreePic, да, якщо зайдемо. Тобто є платформи, які містять в собі моделі.
Розумієте, да? Щоб моделі не йти на офіційні сайти використовувати, а зайти на якусь платформу, де вже зібрані ці моделі, і їх продають, якби, скажімо, для вашого використання. Да? Create video. Бачите, значить, стартовий імідж. М, От бачите, ну тобто є платні плани, і просто, скажімо так, вам це не вдасться зробити. Ви прописуєте в промпті, як відбувається між ними рух. От бачите, Seedance 2.5. Передова модель. От навіть якусь тут акцію вони запустили. Мінімакс китайський, да? Клінк, ByteDance, Мінімакс, Клінк, Грок. Грок нам дадуть. Грок. Каже, можете кілька їх вибрати, да? Ні, не дасть. Ви бачите, хочете безкоштовно, от Мінімакс вам дадуть. Правда, я кажу, ви можете взяти, якщо вам, так скажемо, дуже терміново, взяти в тому же Гвен зайти, і він вам дасть китайський Гвен створити відео. Ну, там, скажімо так, не розраховуйте, що відео буде дуже довгим, тому відео може бути буквально із not supported course. Ага, треба залогінитися. Ну, буде воно там 8 секунд, там, не знаю, 10 секунд, може. Так. Ну, нічого нам не заважає їх потім склеїти десь в якомусь відеоредакторі, да? Взяти в якості референса якесь зображення. Бачите, я згенерував картинку церкви на березі, потім її оживляю, да? Просто кажу, зараз ці пташки мають літати, і люди йдуть до церкви. Там вважається кілька людей. У кожної моделі своя передова, скажімо так, у кожної моделі є, ну, своя передова модель, да, мається на увазі. Там VO3, здається, VO3, здається, остання. Можу помилятися у Gemini, яка підтримує і аудіо, і відео, да, одночасно. Е, Значить, третя категорія це підготовка презентацій. Є, наприклад, візьмемо ми там Кімі дуже. Вони прямо зазначено, що у них от є опція для підготовки презентацій. Да? Шукаємо слайдс. Тут пишемо ідею. От. Створи презентацію на 5 слайдів з теми фактори, які впливають на рівень валютного курсу. Побачимо, як це нам вдасться. Так, от завжди дається вибір моделі, і для такого роду не потрібна дуже потужна, не потрібна дуже, скажімо так, швидка. Справа в тім, що якщо ми хочемо поспілкуватися питання-відповідь дуже швидко, то вибирайте дешеві моделі. А якщо хочемо щось таке більш ґрунтовне, як то створення слайдів, ну, презентацій, там же як потрібно, щоб вона пішла в інтернет, знайшла ну, матеріал, його дослідила, скоротила, вибрала найкраще, потім почала формувати оформлення, да? От. Так, що він хоче? Реєструватися. Ну, тобто є у кожної своєї моделі свої особливості, там зареєструватися. От через Google давайте я зайду. Я погоджуюся.
Але можна презентацію зробити і в будь-якій іншій моделі. Я казав, от взяти презентацію в чаті GPT, ви просто простими словами описуєте, що вам потрібно. Не потрібно якихось там зайвих кнопок клікати. От. Давайте ще раз. Створи презентацію на 5 слайдів з теми фактори, які впливають на курс валют. Бачите, апгрейд. Ну давайте поміняємо. Давайте, може він. Бачите, тобто він в дорожчій версії не захотів нам давати безкоштовно. Да? Ну, потім повернемось. А як же у нас Gemini в тому плані? Gemini взагалі красавчик, він може зробити так. У нас є а, Canvas, ми можемо через неї піти. Значить, що таке Canvas? В ньому пишеться як документ, який можна там же в моделі форматувати. Да? Е, А не так, як чат, ми запитуємо, відповіді дають. А можемо просто попробувати презентацію з таким чином. Ось таким чином зараз презентацію зробимо. Так. Ну, є такі різні, наприклад, сервіси, як я дуже полюбляю цей зараз. Skywork. Я їм прям був дуже захоплений був від нього. Я зараз вам скину. Раніше вони давали 500, скажімо так, одиниць токенів, монет. Потім трошки поприжалися. Skywork. Давайте. Ну, заходимо. І навіть каже в вашій країні. Ну, у нас для цього є VPN. Зробимо вигляд, що ми зайшли там, я знаю, зі Штатів, да. VPN можна поставити. Він дуже такі бомбезні робив, зокрема, презентації. Да. Так, він відкрився. Як тут все виглядає? Я просто покажу. От вибираємо слайдс і вибираємо на основі чого ми будемо робити. Да? Ми додаємо файл з комп'ютера, папку цілу, можна просто текст ставити. Да? Це мається на увазі той матеріал, на основі якого він буде ці слайди робити. Да? Скіли додалися. Вот. Ну, тобто ми задаємо знову ж таки йому тему. Да? Правда, він скаже так вам, а ви в безкоштовному плані, от він дає 120 монет кредитів, да, скажімо так. Безкоштовному він зараз більше 10 не дасть. Ну, сторінок, в смислі, в сенсі слайдів зробити. Ну, давайте 6-10 я зроблю. Далі 16 на 9 співвідношення сторін. Далі це у нас. Ага. Буде отак виглядати ваші слайди креативненько, або отак професійно, більш стримано. Да? А тут модель ви вибираєте. Тут модель ви вибираєте. Так, модель ми вибираємо. Він або автомоди, тоді він мікс робить з топових моделей. Да? Вот. Ну, або ми конкретно вказуємо, клікаємо на якусь модельку. Вот. І ми тут тоді кажемо йому створи презентацію українською мовою з теми динаміка населення України за роки незалежності. Ну, хай буде так. Ну і пуск. І ось він в рамках даних кредитів буде нам робити. Поки він робить, що там у нас кімі? Отак він.
Простенько, со вкусом. Так. Ну, я як людина, яка багато робить презентацій, скажімо так, на мене це не справляє, так, знаєте, якогось враження. Я б на такому результаті не зациклювався, але кожен вирішує. Можливо, комусь такий варіант підходить. Так, чи можна це завантажити? Надай посилання для завантаження. Правда, не знаю, чи це він таке робить. Але бачите, можна і веб-сайт тут створити, і документи, і подизайніти можна, да? Каже, що зайнято. Ну, отак показати, хіба що. Так, і от тут робота кипить. Тут вона кипить. Що ще, от, як Skywork. І тут не тільки, тут і Excelівський, і Wordівський, і дизайн тут підключений, все. Так? Хай він робить, ми можемо, в принципі, отак от з цього вийти. Він там в фоні працює. Я покажу, які роботи були, як вони виглядали. Вже готові взяти. Тут вперся ліміти, так. Ну-ка. А оце от вордівський документ він зробив. Я йому сказав, дай мені завдання для теми графічного дизайну, да? От, бачите. І картинки тут погенерував. Задання все створив. Просто я дав, казав, мені потрібно задання, лабораторна робота. І вказав джерела, а ви просто берете, завантажуєте. І от, ага, бачите, вони жадничають. Колись деякі функції були безкоштовні прям. Потім оцей от, скажімо так, всесвітній ажіотаж по за цими відеокартами і так далі, потужностями він своє зробив, бачите? І завантажити так просто не дасть. Так, хочу вийти. Ну-ка. Ось роботу вам покажу, щоб ви бачили якість. Ем, О, відкриваємося. Тут навіть з такої анімації навіть є такі речі. Дивіться, як класно все. Ну, красота. Ви причому можете редагувати, ви можете перегенерувати кожний слайд окремо. Бачите, мікроанімація. Вон я навожу воно JavaScript. Такі речі. Що я завантажу? Дасть, не дасть? Ні, не дасть. То вони трошки прикрутили ці можливості. Ну, принаймні, якщо ви хочете на цій платформі зосередитись, то ви заплатите по-любому, бо тих 120 кредитів вам на що вистачить? Там буквально якийсь документ зробити. А от бачите, і постер зробити ви зможете для будь-якої соцмереж, і відео дизайн. Що такого ще із аналогічних сервісів? Це зараз я до бази знань своїх.
Да, от Манус, Генспарк. Да, давайте я вам кину. Манус, Генспарк, ще якісь Покі, Рунебл, ну гляньте. От. Тут я вже тоді видаю. А ну, хай буде. Класний Манус і Генспарк, класний вони все це роблять. Тобто такі комбайни, да? От, і тут, тобто на будь-який смак. Якщо офісний документ, якщо ви графічний дизайнер, якщо ви навіть там є агенти, які можна запускати. Відео можете, якісь от schedule task це задачі, які повторюються. Тобто ви пишете, опиши задачу, яку ти хочеш запускати ну, ну, графіку, да, мається на увазі. Поставити на певний час, да? Наприклад, кожного ранку о 8 годині пошукай 5 найбільш важливих глобальних АІ, ШИІ цих ньюс новин або історій, да, за останні 24 години. Ви ставите, тобто вона в фоні працює, ви це все закриваєте, комп'ютер закриваєте, на ранок, кожного ранку о 8 вам буде приходити повідомлення. Да? Це, до речі, можна зробити і в чаті GPT, але в безкоштовній версії ні. В плюс версії потрібно. Да? Тут кодекс та є, ну він. Його треба завантажити, відкрити, він в клоді, не знаю, як він там в безкоштовній версії. От. А от в тому же Gemini в плюс версії, я десь таке робив, я її поставив на паузу таким чином. Я казав просто, напиши мені задачу, яка буде в 8 годині ранку, в 7 присилати мені новини зі світу штучного інтелекту. Да? Де він там? Давайте подивимося по слову новини. Да? О, щоденний дайджест. Дивіться, як я зробив. Я сказав, ось я на першу сторінку. Піднімаю ще, де там перше. Ом. Ну от. Знайди та сформуй дайджест новин про штучний інтелект за останні 24 години. Да? От. Так. Ось сказав так. Оновлюй мені з Укрнету в розділі Technologies. е, Виділяй мені шиї новини за останні 24 години і формуй з них ну, е, стрічку, да, з валідними лінками. І от він мені отак от зайшов, заходить туди, вибирає новини, і от я можу по лінках переходити читати. Да. Причому от він присилав мені, я вказував пошту свою. Ну, в принципі, Gmail і так знаємо нашу пошту, бо ми ж всі на Gmail. А Gmail, Gemini, це одне те саме. І кожного ранку він присилав от такий щоденний дайджест, я з нього прям фільтрацію зробив. Так?
Зараз відкрию. І там такий повзунок. Ви можете відключити цю от задачу, що він присилав, якщо вам вже не потрібно. От формував таку табличку. Я заходжу, клікаю, читаю по тому дайджесту ці новини. Да. Це в Gemini просто в чаті зроблено. І все. А що стосується Клода, до речі, і потім воно пішло від цієї компанії Anthropic, да, це так звані скіли і так звані коннектори, ну і плагіни ще є. Що таке скіли? Скіл в перекладі це навички, да? І для того, щоб Клод міг робити певну задачу, потрібно ці навички підключати. А навички де брати? Буквально ви можете взяти з вашого спілкування успішного і зробити навичку. Якщо, ну, наприклад, що ви робите? Ну, там, давайте придумаємо. М, а, От, наприклад, ви хто є? Ну, ви там завуч школи. Я просто такий привожу приклад, щоб ви зрозуміли, що це є. І ви кожного там року складаєте розклади. Ну, от, наприклад, є у вас вчителі, у них є навантаження міняється, а є якісь запити ще від них. Да? Хтось там не хоче е, ну, в один день працювати, хтось хоче, щоб все зібралося, не розкидалося по всьому тижню. Да? І ви пишете, значить, от ви спілкуєтесь з ними, кажете, потрібно сформувати таблицю з розкладами, і я тобі даю піднавантаження людей і запити від них, які вони хочуть формулювати, і прикріплю це під плюсик, да, от сюди, от, під плюсик. Прикріпив всі запити. Давай ти мені сформуєш так розклад, щоб всіх все влаштовувало. Да? А потім кажеш, проаналізуй наше спілкування, так? Проаналізуй наше спілкування на предмет того, щоб всіх задовільнити. Да? От. А потім сказати, ми зараз з нашого, значить, цього кейсу, да, зробимо скіл, який назвемо там Scheduled Lessons Task, ну, умовно, да, якось так назвати. А потім наступний рік приходить, я просто його отак от навичку, той скіл отак от зазначаю через похилу. Бачите, отак от його. Раз. Тут прикріпляю лише нові потреби у вчителів. І він мені що? Тр. І знов він читає той скіл, бо в інструкції скілу прописано, як йому успішно діяти. Да? От є, наприклад, скіл, який називається Slides. Ну, створює, редагує презентаційні слайди з такою-то бібліотекою, вбудовані, ну, з помічником по макетуванню, рендерингу, валідації і так далі. І от тут прописано, що яким кольорам надавати значить, перевагу, що виправляти. Хтось ці скіли викладає в інтернет, да? На той же GitHub чи інші платформи. Це означає, що люди, які по цьому скілу виконують цю задачу, у них буде якісний результат. А от давайте покажу, наприклад, є такий скіл, називається GrillMe. GrillMe. Цей скіл, цей скіл що робить? Він опитує з певної теми мене. Бо як побудовано наше спілкування з моделлю? Я йому маю надати чим як найбільше контексту, да? От. Він тоді, знаючи, от це його їжа, да? Це контекст, це те, чим він живиться. Контекст заключається в дрібніших деталях, про які я йому кажу. Да? А оцей, наприклад, скіл, він дозволяє мене питати спочатку перед тим, як дати відповідь. Я йому кажу: оце бери скіл. Да? І, мені потрібно написати технічне есе з теми
Протоколи інтернету для учнів старшої школи. От він, бачите, loading grill me skill, він його завантажує. Бо для економії токенів скіли постійно в пам'яті не сидять. Вони викликаються під час виконання певної задачі. Да? А от в скілах написано, які коннектори йому потрібно що зробити? Підключити. Коннектори це вже зв'язок з програмами. І от дивіться, він мене починає опитувати, не просто дає, а йому потрібно оцей скіл, якраз він набуває, значить, працює над, скажімо так, ну, збором інформації, да, збором контексту. Значить, він каже, скільки гострих питань, я хочу конкретні відповіді. Так, навіщо? Так, ну, протоколи, учень щось знає. Так, чому есе, не стаття. Так, ну давайте так. Це для уроку інформатики. Отак от. Ми йому скажемо це от сюди. Так. Це що конкретно? М, А от так от. От так от, да. Щоб я не писав це вручну, я просто тут так кусками. От, копіпастом робити. Так, старша школа. Так, це 9 клас. Тобто ви надаєте по цьому скілу йому, скажімо так, якомога більше інформації. Ну, давайте обсяг 5, максимум 5 сторінок формату А4 з розміром 12 пунктів шрифтом Вердан. Міжрядковий інтервал 1,15. А от він. Ага. Ну, так. Каже, ти не відповів. Угу. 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 Бачите, який зануда? Душніла, кажу, да? Ну, от такий скіл просто, да? Ну, що ми йому скажемо? Давай, щоб відповісти на всі питання. Це має бути учень 9 класу, який працює за поглибленою програмою. Обсяг матеріалу має бути до 5000 символів. Протоколи потрібно купити всі, які ти знаєш. І з наведеним глосарієм. Тому приступай до виконання. Хороший скіл і популярний для того, щоб дати таку, знаєте, не поверхневу якусь відповідь, да, результат, а результат має бути такий ґрунтовний, бо цей скіл вас опитує весь час. Причому скіли можна і сумувати, да, можна взяти і GrillMe, і брейнстормінг, і що ви робите презентації, скіл, який там називається slides, так далі, да? О, далі опитує, да? Ну, ви зрозуміли, він все ж таки мені це зробить. Е, О. Тобто ми з ним спілкуємося. Він починає, значить, ну, тобто він продовжує оцю от роботу по опитуванню. А якщо візьмемо якісь інші, давайте. Ну, наприклад, брейнстормінг, да? Значить, якщо я наведу, тут про що цей скіл? Значить,
Вам його потрібно використовувати перед будь-якою креативною роботою, да? Створення функцій, побудова компонентів, додавання функціональності, модифікація поведінки, дослідження користувацького досвіду, значить, вимог і, значить, і дизайну перед імплементацією. Значить, є у нас задача. М, Нам потрібно розподілити наш бюджет, який належить нашому ОСББ, на першочергові завдання, які стоять перед будинком. Проведи дослідження, на які потреби нам було б необхідно спрямувати в першу чергу, в другу чергу і третю чергу наші кошти. Тобто цей ж скіл, він як мозковий штурм. Ну, тут я міг би уточнити, хто там збирається. От, наприклад, я міг би сказати, що зібралися там спеціалісти з різних галузей, да? Є такий-то бюджет, і сказати так, от у нас є там такі-то потреби, і ти маєш розподілити, тому що, скажімо так, треба зважити всі точки зору. Да? Ну, наприклад, нам потрібно зробити дах, бо якщо будуть дощі, затопить наш будинок. А без ліфту ми можемо ще трошки почекати. Значить, в першу чергу це, да? В другу чергу ліфт, а в третю чергу оплата там прибиральниці, можливо, да? От, тому що можна ту роботу доручити. І от дивіться, які проблеми зараз найбільш відчутні. Я йому не додав цього контексту, а він каже: ага. Ну, мені ж треба знати це все. Ти казав мені зробити брейнсторм, а я не знаю всіх деталей. Я кажу так, дах, труби, опалення. Ну, от так, давайте. Чи проводилось технічне обстеження акт огляду будинку? Е, ні, давайте так. Бюджет, так, річний на відновлені роботи. Ну, давайте от так. Дивіться, він має можливість входити в інтернет. Йому треба кейси для того, щоб цю програму реалізувати, да? Ну, как би він напитав, але як було в реальності, да? Йому треба знати. Я думаю, що просто чому він йде в інтернет? Йому замало тої інформації, на якої він навчений. Розумієте? І він, щоб знизити своє марення, йому потрібно живитися реальними кейсами, да? Які відбулися. І от оце агентна поведінка, до речі, от презентацію ми робимо, да? Ну, ясно, що для того, щоб зробити якісну презентацію, з чого складається слайд? Ну, слайд складається як з матеріалу, який знаходиться на слайді, так і з візуальної частини, да? З візуальної частини слайд складається. А для того, щоб візуальну частину зробити, йому потрібно діяти не просто як дослідник матеріалу, але як і дизайнер частково, да? Тобто заодно. Тому це агентна поведінка, коли ми йому кажемо мету, а вже інструменти для її реалізації він знаходить, скажімо так, в собі, ну, в тому, що закладено. Да? От. От ще одна презентація. Ну тут вже гірше, це вже пізніша реалізація. Тут він робить такі, значить, якась моделька від самого Gemini, Nano Banana, відомо, да? Nano Banana. От.
вже менш, скажімо так, вражаючі такі слайди виходять вже на останніх теж генераціях. Давайте подивимося, що там. О, бачите? На основі того, що ви писали, да, та-та-та-та. Крок перший, о, крок другий, крок третій. Причому я працюю в моделі Sonnet, не самий розумний, да? Я би і Fable взяв би, да? Правда, він з'їсть всі кредити зараз. Ну, опус. Це такий, знаєте, такий науковець, такий от. От сюди краще давати цьому опусу такі от важкі задачі, да? Важкі задачі. Скажімо так, він думати буде довше, і це якісь наукові задачі там. То, що вважаєте, що капітально, скажімо так, комунальні задачі важкі, можете йому дати, і у вас достатньо. Ну, зараз я от на про-версії сижу зараз, да? Е, Я, до речі, випадково хтось на 5 днів, на 7 днів роздавав інвайти, да? І я от випадково потрапив зараз, насолоджуюся цим можливостям. І от він нам все розписав. От завдяки брейнсторм, да? От. Ще там є коннектори, це вже зв'язок з програмами, як я вам показував на чаті GPT, да? От підключення баз даних, дослідження інтернету. Тайвелі це програма, яка, скажімо так, скрейпінг інтернету робить і мається на увазі. Знайде будь-які дані, дуже добре, да? Ну, Міра і Mermaid це блок-схеми малювати, да? Ну, Google Drive, так, понятно. Гамма тоже презентації такого, скажімо так, менш цікавого вигляду, да? Презентації, веб-сайти. Figma – це робота з інтерфейсами, да? Там от застосунки робити, ну, як вони будуть виглядати, і інтерактивні інтерфейси теж. Там кнопку натиснув, екран з'явився, да? Для розробників класна штука, да? Теж малювати ці блок-схеми, Xalidro, да? Ну і так далі. Підключаємо. Єдине, що потрібно орієнтуватися, що ж конкретна програма робить, да? Що робить Slack, що робить Atlassian, Microsoft. І на їхніх сайтах ви можете читати там MCP сервер, як їх підключити, да? От. Але давайте трошки до нашої. Так. Ем, Значить, от п'ятий пункт це асистенти всередині табличних редакторів, да? Які здатні аналізувати дані, писати формули, будувати звіти природною мовою. Да? До речі, якщо не знаєте, якщо ми візьмемо, відкриємо Google таблицю з якоюсь там, не знаю, з якимись даними, з якоюсь функціями, формулами, да? Зараз. А може, давайте спробуємо на новій. Що десь. Ну, от бачимо, да, кнопочка Gemini. Спробувати. Тут проблема, чи дасть він не в Pro-версії. Тому що теж ні. Тобто він, бачите, як побудовано, що він в плюс версії, яку я зараз маю, він не дасть. А якщо от я погоджуюсь купити Pro-версію, там будуть всі ці плюшки. Да, я можу сказати, побудуй мені там, от скріншот тобі надаю. Цей скріншот перетвори на таблицю і знайди там помилку, тому що на скріншоті якась формула не б'ється. Да? От.
Ну, я скажу так, що це безпосередня робота всередині електронних таблиць, наприклад, або, скажімо так, ну, Google таблиці, або Google документу. І це якби вимагає за це задоволення потрібно мати такий план. Ну, нічого нам не заважає просто взяти і прикріпивши сюди скріншот якогось документу, да, о, сказати виправ, він тоді сформує нам таблицю і виправить. Да. Так що треба вміти обходити, скажімо так, бути гнучким і шукати рішення, скажімо, рішення ваших задач обхідними якимись шляхами. Да, до речі, про Canvas я забув сказати, це важливо. Значить, Canvas, і тут цей Canvas теж є. Ну, давайте на прикладі на чату GPT ми це зробимо. Да? Я закриваю. А, просто у Canvas Gemini він працює якби таким чином, що Canvas у нього не є остаточний продукт. З нього можна зробити у Gemini інші речі, да? Такі як інтерактивний там додаток або веб-сайт. Значить, як це робиться? Значить, ми вибираємо. Ну, так все приховали останнім часом. Так. Напиши технічне есе з теми вплив 5G на здоров'я людини. Так. От бачите, він робить окрему рамку і якби пише документ всередині нашої моделі. Давайте я вам покажу, як це реалізовано. От, Canvas тут прям вибирається під кнопку. Мені тема потрібна. О, він написав. Ми тут можемо завантажити. Так, а можемо скопіювати, а можемо відкрити редактор. Тоді він отак відкривається в окремому вікні. І ми тут йому кажемо, завантажити можемо в документ, так? Бібліотеку додати. Відформатуй, зроби більш структурований цей текст, е, більш розлогим, з більшими технічними деталями. І дивіться, він не знов видає, він просто форматує цей документ. А тут от теж відкрився якби графічний, ну, текстовий редактор, по суті, да? Ну, сторінка в текст. І тут вже з формулами, дивіться. Ну, тому що технічне есе. Просто щось. А тут такі кнопочки, кажемо, от змінити довжину можна, змінити тон, запропонувати зміну. А довжину. Я просто пересуваю ці повзунки. Кажу, дуже довгу відповідь дай мені.
І він зараз її перепише. Так, а ChatGPT в той час. О, він каже: ти або приймай, або скасовуй. От я тобі даю новий варіант. Добре, приймаємо. І він от так от. Ну і я далі правки, правки, правки. Можливо, там більш розпиши ці пункти, да? Тобто потім вирішуємо там завантажити в різних форматах. Крім того, в Canvas потрібно працювати, коли ми маємо справу з написанням коду, да? Напиши програму на Python, яка б вираховувала корені квадратного рівняння в залежності від коефіцієнтів. І знов, да, він от в Canvas відкриває. Тобто, якщо ми маємо справу з програмуванням, то теж сюди. Так, де тут Gemini? Ага. І дивіться, тут не зупиняється Gemini на цьому. Ми можемо тут є створити і сказати, ти з цього зробиш флеш-карти, Adobe Recon, тест, інфографіку або веб-сторінку. Ну, давайте веб-сторінку спробуємо. Тобто такий от зв'язок між різними застосунками. Тут ще він думає, так? А, о, навіть проілюстрував. Ну-ка, цікаво. Цікаво. Ну і тут ви можете. Так, що думаєш щось? Ну, взяли, якщо у вас встановлений інтерпретатор Python, то можна, що ви вивчаєте програмування, чи у вас діти вивчають програмування. Не треба жодних. Тут от навіть написано, як там вирішувати, да? Бережемо. Суті. Вводимо там 6. А, було 2. АБЦ, да? Давайте ще раз. По одному. Отак. Дискримінант знайшов, немає, да? Ну, от такі от задачі можна вирішувати, вчатися. От, бачите, тобто, він вам ще такий от зробив. Прям.
І ви можете, ну, бачите, інтерактивний. Класно, да? От. У вас є код, у вас є перегляд, ви це можете завантажити в якості веб-сторінки, да? І ви можете поділитися з кимось. Хто от заходить по цьому посиланню, формується посилання, і ви кидаєте там комусь. Facebook сразу можете, LinkedIn, Reddit, або комусь по пошті, або якимось месенджером. І ви разом вивчаєте тему. Крім того, ви можете і зробити з цього тести. Зараз. Бачите, да? Тобто, як побудувала свою діяльність Gemini, він зробив такі переходи між різними програмами. Дуже, дуже класно. Це от буквально показує ті можливості, які ви можете реалізувати вже на такому прикладному рівні, да? Своєму, не маючи дуже глибоких технічних знань і все, що предоставляє вам навіть в безкоштовному плані ці моделі, да? От. Ну і от, так, покажи нам, де. Запусти текстовий перегляд. Тестовий. Трошки він заплутався, ну нічого, зараз. Давайте ми от сюди перейдемо. І от звідси створимо. Чи можете зробити зараз тест вже після створення веб-сторінки? Можливо, він хоче, щоб було спочатку тест. До речі, у Gemini теж є ця середня версія, це швидка, така туповата трошки, а це от потужна Pro-версія. Да? От він все, зараз він 10 питань з нами зробить. 10 питань. Є підказки. І 10. Ну і все, отак от, тобто, я не знаю, просто так навмання зараз покликав. Е, Невірно. Ну і так далі. І можемо теж по посиланню скопіювати посилання, розшарити. Хочете самі опановуйте якісь нові знання, хочете дітям давайте своїм, якщо є, школярам.
От зайдемо по цьому посиланню. Ну, бачите, тобто можна зайти і проходити без прив'язки до облікового запису. Не логінитись. Класно, класно. Так. А у чата GPT, здається, була така можливість робити квіз слеш квіз. Створи тест на тему третій закон термодинаміки. Тоже класно. Так. Раз, два. Ну, 5 питань. Я не говорю, можливо, треба було сказати, скільки саме. Ну, за замовчуванням 5 питань. Во. Наступна вікторина. Класно, да? Тобто він саме вікторини штампує. Ну, так далі. Дивіться, ще є таке, як глибоке дослідження. Воно є тут, і в Gemini воно є. Що таке глибоке дослідження? Це для тем, які вимагають Deep Research називається. Copilot теж було вчора, я вказував. Це для тем, які вимагають такого довгого осмислення, дослідження, да? Де там, наприклад, можна задати там, досліди тему будови, я знаю, ДНК, да, там і так далі, щось таке. Тут, до речі, я вам навів другий модуль в одній із таблиць. От Deep Research. Які можуть бути теми? Да, от, якщо медицина йде, да? От приклад такого промпту. Дослідження, такі терміни і так далі, да? Онколог, психіатр. Потім в освіті. Проведи дослідження, так, досліди, як провідні університети світу адаптують політики академічної доброчесності. Прям навіть можна сказати, який результат ви очікуєте від цього, да? Не знаю, чи це спрацює, ну, тобто, такі теми: юриспруденція, фінанси, технології, маркетинг, реклама, сільське господарство. Да? Тобто тут треба брати в цьому режимі. Причому я б сказав так, що в цьому режимі більше мені подобається Gemini. А ви тут, от, давайте от спробуємо щось. Що ми візьмемо? Давайте ми візьмемо. Активне навчання. Ну і давайте подивимося. Він зараз формує план дослідження, в який ми можемо внести якісь зміни. Аналізувати. Так. Хочемо змінити, змінюємо ні. Розпочинаємо дослідження. І він зараз буде так от ґрунтовно 5-10 хвилин оту тему з різних сторін досліджувати. Да? Можна поки що його залишити, потім повернемось. От він зараз візьме до інтернету, зайде, знайде там 100-500 ресурсів, тому що йому треба матеріал для дослідження. Да? Зараз я позакриваю тут зайві вкладки, бо вони гальмують. От. 42 слайди, сайти. Тобто в моделях є можливість швидко поспілкуватися, там, скажи мені рецепт тарта або як приготувати
голубці, да, умовно. А є і можливість глибокого дослідження, да? Щоб ви розуміли, що вони розвиваються в бік такої мультимодальності, багатогранності, от, так, щоб людина заліпала на сайті, да, на чаті і знаходила вирішення своїх задач. Так. Ну, веб-пошук, значить, тобто пошукові шиї системи, які не просто видають посилання, да, а синтезують інформацію з багатьох джерел одразу. Ну, ви знаєте, що у нас будований цей веб-режим шиї, да, і ви можете запитати в цьому режимі або запитати в Гуглі, і спочатку видається все, що ви хочете, да. Ну, правда, тут є такий недолік, що оскільки це шиї, то ну, чи є тут, скажімо так, ну, певна доля галюцинації, да? Ну, бо це шиї і все, що є там притаманно, да? От. Ну, я поки працюю з цим, я якби не в тому не запідозрюю, да? Там вдається така інформація більш-менш зважена і така непогана. Автоматизація, значить, ну, що таке автоматизація? Автоматизація нам дозволяє з'єднати докупи. Це називається нот-код автоматизація. Да? Тобто ви не пишете якби, код, а ви різні сервіси з'єднуєте між собою. Я вам вчора казав про такі програми, про такі сервіси. Що не пам'ятаєте, це, от, наприклад, N8N, да? Там Make.com. Я так пишу, щоб швидше. Або Zapier, да? От ті, хто працює в даних інструментах, і вони в тому прокачані, то на свій кусок хліба вони зароблять. Да? Тобто, що вони спеціалізуються на тому, що вони відшуковують клієнтів і пропонують їм можливості оптимізувати бізнес-процеси, мається на увазі ланцюжок інформації, яка там ходить, да? Між постачальниками, між компанією, яка там маркетингом займається. Да? Тобто завжди інформація, вона десь виходить від якогось сервісу. Якщо беремо інтернет, це відповідно веб-сторінки, можна там брати інформацію і потім її обробляти. Тобто вона входить в іншу якусь програму, яка з неї робить інший результат. Да? І цей результат є джерелом даних для іншого застосунку. Да? Тобто таким чином ми не перекидуємо вручну дані між програмами, а от завдяки цим сервісам ми їх реалізуємо в автоматичному режимі. От я можу сказати, так, ти завтра мені знаходиш кращі ціни на ринку там, овочів, та, там, або фруктів, або овочів і фруктів. Формуєш мені Google таблицю з назвою постачальника, ціни, телефона. А де він бере інформацію? А він робить пошук в інтернеті в автоматичному режимі. Да? От пам'ятаєте, Тавелі, да, я вам казав. От, наприклад, така програма, вона запускається в певний період часу. Роблять аналіз, ми вказуємо, на які сайти ти маєш зайти. Ну, наприклад, у нас є перелік. А, ми можемо так зробити. Ми можемо всіх постачальників зібрати якусь Google таблицю, да, з назвою їх сайтів. От туди ми дивимося, по тих сайтах клікаємо, ну, в автоматичному режимі, да, от агент робить. Клікає, переходить, збирає дані про ціни, тому що вони кожен день міняються.
Потім всі ці ціни зводимо в якусь Google таблицю. Наприклад, кожен аркуш Google таблиці у нас буде окремий день. Туди все скидає, далі вирішуємо, кого дешевше, і створюємо йому лист в Google Gmail і надсилаємо їм пропозицію для співпраці на сьогоднішній день. Ну, замовлення, можливо, да, надсилаємо. А далі ще можна як? Когось там дзвінок, да, асистент, який нам від нас дзвонить, да, і і робот дзвонить по номеру, який ми знайшли, і пропонує співпрацю, да, і залишає контакти наші. І от дивіться, цей ланцюжок, він проходить, скажімо так, в фоні, він проходить без нашої участі майже. І нам, наприклад, тільки залишається там прийняти дзвінок, або якщо у нас лист до них надсилається, е, з якоюсь там кнопкою погоджуємося, не погоджуємося, да? Щоб швидко отримати зворотний зв'язок. От це автоматизація, да? Оце називається автоматизація. Ну, от, правда, треба, кажуть, прийти на цю фірму і подивитися, чи у них налагоджені оці дані є, да? Тобто не просто там ці дані ми придумуємо. От, наприклад, тут можна сказати, проаналізуйте наші продажі за минулий рік, де там у нас недоліки. Ну, можливо, нам треба поміняти постачальників і, скажімо так, ринки збуту там, да, можливо. Ну, для того, щоб це знати, має бути якась документація, де можна подивитися ці цифри, а не на папірчику це складено, бо це має бути все оцифровано, да? І не передано на словах, а вестися до того, як ми щось автоматизували, ці бази даних. Да? Цей слайд про те, значить, що у нас, яка модель з чим краще працює. Да? Ну, наприклад, ну, значить, якщо ChatGPT беремо, найкраще для текстів аналізу універсальні задачі. Да? І Клод написано з довгими текстами. От, да? Тобто тут короткі тексти, а тут довгі можете давати. Тому що от для мене Клод він асоціюється зі словом інженер, дослідник. Да, він такий, інженер, що називається, вдовгу працює, да? Тобто вдовгу працює з текстами, да? З аналізом. Тут ChatGPT, він такий, знаєте, як на мене, такий більш поверхневий, чи що, такого плану. Да? А Gemini – це от інтеграція з усім, чим можна, з екосистемою своєю. Gemini, Google – це ж от одне. Да, є такі Perplexity, це такий пошуковий сервіс. Вони були спочатку як окремо сервіс, а тепер у них є браузер навіть є, да? Який називається Comet. Да? Comet. Якщо він є, зараз я вам покажу, як він працює. Так, хоч вийти звідси. Так, Comet, чи я його тут встановлював? А, є. Зараз покажу. Е, Він шукає інформацію, тобто він її, як в певному етапі він веде себе як Google, шукає інформацію, але він її ще й обробляє. Да? Тобто те, що у нас режим шиї в Гуглі, це він якби це от сервіс цілком, значить, вже ізначально має таку властивість. Зараз я залогінюсь. Тобто тут виходить так, що він не буде марити, бо він одразу приведе вам джерела. Да? І тут, от бачите, глибоке дослідження,
щось Макс, у них теж є тут плани. Навчайтеся крок за кроком. Це про що? Пам'ятаєте, я вам казав, що є така можливість навчатися, от дітям навчатися, коли модель не просто видає результат, а і запитує тебе щось, да? Скажімо так, ти в цьому процесі приймаєш активну участь. Давай, значить, вивчимо тему теорему Піфагора. Так. Що ти хочеш вивчити, да? Пропонуються варіанти. Ну, я хочу. Е, Давайте так. Да, і от є джерела, от показано, на основі яких ми будемо навчатися, да? М, Дати до уточнення. Давай от з цієї теми почнемо. О, бачите? Тобто, от мене щось запитав, я маю відповісти і так далі, да? Потім, от комп'ютер, це якби варіант, коли він працює з нашим комп'ютером. Зайшов в папку, там щось зробив в ній там матеріали всі проаналізував, створив на їх основі щось нове, да? А от мені ще подобається, тут є помічник. От можна його тут слухати, він може голосовий, да, отакий. От ми помічник, да? Yes, I'm here to help. What would you like to do next? Ну, давай, так. Не хочу тебе вже відключати. А, I'm от я тебе відключив, да? Голосовий режим. А от, наприклад, є підсумувати поточну веб-сторінку, да? Давайте щось відкриємо. Там Укрнет, зараз зайду. Тобто, якщо ви шукаєте інформацію, поставте собі Perplexity або Comet. Знову ж повторюю, перевага в тому, що він покаже джерела. Ну, давайте так. Технології. Так, і що з цим можна? Ось тут є така кнопка підсумувати поточну сторінку. Ну, він каже, що про що стаття, да? Помічник. Так. Він працював таким чином. Як я пам'ятаю. Я зараз нову. На кредитах працюю. Ну, добре. Тут модель можна вибрати. Sonar це від них модель. Найкращу хай буде. Від Gemini, від Google. Так. Пошукай мені всю доступну інформацію м, про протяжність річок в Україні і сформуй з них Google таблицю. Ну, отак він її робить. І ми тоді клік, завантажуємо до Google Drive або отак от.
І все. Ми в Excel її відкриємо. Ну тут от бачите, от є от посилання на джерела, да? І тут вже якби мова не йде. Ну тут кодування і так далі, то все вирішується. Все. Тому що це не свій формат. От ви бачите, як воно тут виглядає. Да. Так, я хотів голосово. Це таблички. Помічник ще працював таким чином, що він. Тут коннектори теж, бачите, можна підключати. Простори є. Простори це от проекти. Кожен простір на одну задачу. От є інструкція, і ми тут запитуємо там. Якщо ця інструкція робить презентацію, ми просто тему задаємо. Да? Помічник працював ще так, що він сам формував Google таблицю всередині. Давайте йому попробуємо. А зроби підключення до мого Google Workspace і створи Google таблицю на моєму Google диску, де збери всі дані про населення великих міст України за останнім переписом населення. Давайте так я йому задачу. Ну, давайте. Ну, я просто відповім хочу. О, бачите, там він підключив N8N автоматизацію. Значить, так. Готувати вночна новина, так, експорт через так, ще одне слово. Структура, формула, автоматизація. Ну-ка. До речі, ви можете ці ланцюжки автоматизації в JSON форматі самому задавати, що ви хочете. І потім той же Клод, він би так потім зробив вам цей JSON, і ви потім його втягнули би от, на цей сайт. Тобто, і вони, здається, мають коннектор з NVCMN, по-моєму, так. Виходить так, що вам потрібно завести обліковий запис на NVCMN, і тоді ви задачу ставите в Клоді, а реалізуєте вже там, через NVCMN, тому що там це йде реалізація. Так. От бачите, навіть тут можна. Так. Готовий workflow. Тобто це workflow називається робочий потік, коли дані з одної програми передаються в іншу. Ну, вони в цьому форматі JSON-овському. JSON формат описує об'єкти і їх властивості. Ух ти, клас. От, запускається за роклом, отримує IP, реалізує поля, там є City, Population, рік, там є Region. Так. Ну, одним словом, далі ще можна спілкуватися, версію для імпорту.
Тобто він вам підготує. Ну, правда, от щоб зв'язати, да, розумієте, вам же потрібно відкривати свій Google таблицю, а для того, щоб відкрити, її треба знати її ID. Да? От ми самі її зробили, її ID знайшли. Телеграм-чат, якщо є, теж ID. Ну, тобто, потрібно надати певні дані про ці програми, які в цьому ланцюжку будуть. Да? Не просто в будь-яку таблицю, в будь-який чат і так далі. Тобто вони всі мають свої характеристики. Да? Так, що нам потрібно знати, якщо ми прописуємо з вами, працюємо з документом? Да? От. Ну, в чому заключається ефективна робота? Ефективна робота. Значить, е, ну, це, скажімо так, найпоширеніший сценарій застосування у нас в ШИІ в щоденній роботі. Да? Ну, давайте детальніше. Найпростіший, найкорисніший підхід це просити інструмент створити чернетку, а не фінальний текст. Наприклад, замість того, щоб довго вдивлятися в порожній аркуш перед написанням листа, да, клієнта, опишіть моделі ситуацію. Там, хто отримувач, яка мета листа, які три головні тези потрібно довести. За кілька секунд ви отримуєте структуровану основу, яку залишається просто потім відредагувати під власний стиль. От саме це економить, скажімо так, саме той психологічно, скажімо, важкий етап чистого аркуша, який часто забирають найбільше часу. Другий сценарій робота з довгими документами. Тому що ШИІ добре розбиває суцільний текст на логічні розділи, да? Додає заголовки, підказує, де бракує переходів між думками. Третій сценарій це стиснення інформації. Да? Якщо у вас є великий звіт, керівнику потрібно резюме на половину сторінки, ну просто вставте текст і сформуйте чіткий запит на стислий виклад з головними висновками. Четвертий сценарій це адаптація тону. Да? От, якщо один той самий зміст можна швидко переписати офіційно для партнерів, дружнім тоном для колег або дуже стиснути для внутрішньої якоїсь переписки. Оце все можна зробити. Да? Тобто, скажімо так, оцінюйте текст як чернетку, а не фінальний продукт. От, обов'язково перечитуйте текст, перевіряйте фактичну точність, підлаштовуйте формулювання під власний ну, стиль або голос, або бачення власне. Да? Інакше листи почнуть звучати однаково, безлічено, да? Безлико, і колеги це помітять. Значить, ну і я вам казав, що зберігайте вдалі, скажімо, запити як шаблон. Якщо формулювання дало чіткий ясний результат для щотижневого звіту, ну збережіть його і використати знову лише змінюючи дати. От. Ну, а також можна просити моделі одразу запропонувати 2-3 варіанти формулювання. Да? Це якраз покаже, наскільки гнучко можна подати одну думку залежно від аудиторії. Ем, Значить, теж пошук інформації. Значить, ця задача, яку ми виконуємо десятки разів на день, часто навіть не помічаючи цього. Да? Тобто перевірити факт, знайти визначення, порівняти варіанти постачальників. І шиї системи змінюють цей процес принципово. Замість того, щоб відкривати десятки вкладок і самостійно зіставляти цю інформацію, ви ставите складне, багатоскладове питання своїми словами, і система синтезує відповіді з кількох джерел одразу, часто з посиланням на оригінали. От. Це особливо зручно для порівняльного аналізу. Наприклад, коли потрібно швидко зрозуміти відмінності між кількома підходами чи продуктами без години читання окремих оглядів. От. Проте тут криється, кажуть, таке застереження. Мовні моделі можуть впевнено і гладко формулювати неправдиву інформацію. Це явище, як казав, називається галюцинація, і воно трапляється навіть на сучасніших системах. Тому золоте правило звучить так. Використовуйте шиї як відправну точку дослідження, а не як остаточне джерело істини. Якщо результат впливає на рішення з реальними наслідками, там, фінансовими, юридичними, репутаційними, обов'язково перевіряйте ключові факти, дати, цитати, цифри в перших джерелах. Да? Ну, тобто багато сучасних пошукових систем, ну, вони вже вбудовують посилання на джерела прямо в відповідь, я вам показував на коменті. Да?
Завжди воно так от вже і є. В принципі, у всіх відповіді, да? Значить, такий от підхід він поєднує швидкість штучного інтелекту з надійністю перевіреної інформації. Да? І саме це відрізняє нас, як грамотних користувачів, від того, хто просто копіює перший ліпший результат від роздумів. Тобто, е, бачимо, що є ризики, але і є, скажімо так, якщо ми просимо джерела, то завжди можемо по них переходити. І тут, якщо є джерело, то саме помилка криється в першоджерелі, а не в тому, що воно згенерувало нам. Да? Ну от, наприклад, можемо задіяти ШИІ як помічник у плануванні часу і пріоритетів наших. Да? Значить, тобто планування часу це задача, яка здається, вона ніби простою, але насправді забирає багато ментальної нашої розумової енергії. Да? Потрібно оцінити пріоритети, врахувати дедлайни, залишити резерв на якісь непередбачені справи. І ШИІ тут виступає як зовнішній конструктор думок. От, і найпростіший сценарій тут який? Пишіть моделі список усіх задач на день чи тиждень так, щоб вони ну, як вони спадають на вашу думку, без будь-якого порядку, і попросіть розставити пріоритети за терміновістю, за важливостю. От. І отриманий список стане чудовою вашою от відправною точкою, яку ви скоригуєте під власне відчуття вже ситуації по ходу. Далі, другий сценарій. Це називається декомпозиція великого проєкту. Якщо перед вами стоїть завдання, яке спочатку виглядає нездоланним, попросіть шиї розбити його на конкретні кроки з орієнтовними термінами виконання і кожного етапу. Да? Це особливо допомагає, коли складно навіть визначити, з чого почати. Третій сценарій створення чек-листів та шаблонів для повторюваних процесів. Якщо щомісяця ви готуєте однотипний звіт чи виконуєте однакову послідовність дій, ну, попросіть шиї оформити це у вигляді покрокового чек-ліста, який потім можна швидко копіювати і заповнювати. І четвертий сценарій це планування тижневого розкладу. Опишіть свої обмеження, да, і пріоритети словами і отримайте запропонований розподіл часу. Тут важливо пам'ятати, остаточне рішення завжди за вами, адже лише ви знаєте нюанси контексту і, скажімо так, енергетичний цикл свого дня, да, який модель не бачить. Можливо, ви зранку дуже енергійний, а з вечора ви вже такий сонливий, да, або навпаки. Тобто у людей є жаворонки, є. І так, тобто сови, да, так далі. У вас по-різному енергетика розподіляється. Ну, є така ще практична техніка, щовечора перед завершенням робочого дня витрачати 2-3 хвилини на короткий діалог з шиї, там, перераховувати, що зроблено, що залишилось, попросити сформулювати 3 головні пріоритети на завтра. Такий ритуал вам допоможе закрити день психологічно, да, і почати ранок вже з готовим планом. Що стосується використання для нарад, да, транскрипція та підсумки. Ну, наради це одна із сфер, де шиї корінно змінив звичний робочий процес. Сучасні інструменти транскрипції, вони здатні записувати розмову і практично в реальному часі перетворити її на текст, розпізнаючи навіть кількох мовців одночасно. Да? Ну, от. Але сама от справжня цінність не в самому тексті, а в автоматичному підсумку. Система вам виділить ключові рішення, ухвалені під час зустрічі, перелік дій з зазначенням відповідальних осіб і термінів. І це якраз звільняє учасника від необхідності одночасно слухати колег і конспектувати кожну репліку. Тепер можна повністю зосередитись на змістовній розмові, знаючи, що протокол сформується автоматично одразу після завершення. От. Тобто, що у нас є? У нас є Zoom, у нас є, мається на увазі серед наших зустрічей. Це і Zoom, і Teams, і
інші інструменти вебінарів, да? І можна прикрутити, пошукати штучні інструменти, які допомагають нам це зробити. Ну, от Otter я вам казав. Та, тобто пошукати вони є і спробувати їх, скажімо так, задіяти. Можливо, вони вже вбудовані як модулі в ці системи, да? Потрібно тільки знайти, як це зробити. Можливо, вони в платних версіях. Тобто, ну знаєте, у Zoom є свій магазин, скажімо, розширень. В Teams там теж є. Ну, просто йде запис, і потім транскрибація, і потім визначення ключових моментів, задач, планів і так далі. От транскрипт іде, підсумок ми сформували, дії ми комусь там порозподіляли. Да? Ем, ну, що тут у нас? Ну, давайте пропустимо. Це такий, значить, я хотів, я задумав з вами таку інтерактивну вправу. Ну, давайте зекономимо трошки часу. А що ж у нас по електронній пошті? Ну, електронна пошта у нас все ж таки залишається основним каналом ділового спілкування. І саме тут е, накопичується значна частина щоденної нашої рутини, але ж її здатен полегшити нам роботу на кількох рівнях одразу. Да? По-перше, сортування та пріоритизація, да? Пріоритети. Якщо у вас щоранку десятки непрочитаних листів, асистент він допоможе швидко зорієнтуватися, які з них потребують негайної реакції, а які можна відкласти або взагалі делегувати. По-друге, генерація швидких відповідей. Да, генерація швидких відповідей на типові запити, коли клієнт чи колега ставить схоже питання вкотре. Ну, достатньо описати ситуацію в кількох словах, і ви отримаєте готовий текст відповіді, який залишається лише перевірити і надіслати. І знову ж таки, оцей от я вам показував значок Gemini, да, який у нас збудований, ну, платна версія. Платна версія. У них здається, давайте зараз зайдемо. Не буде голослівно. Щоб ви розуміли, Gemini навчає так само і на наших електронних листах свої моделі. От, зайдемо сюди. Відкривайся. Ну, давайте запитаємо. А знайди мені всі листи, які приходили від рекламних кампаній, на які я не дав відповіді. І сформуй мені з них список. Ну-ка. Якщо він це зробить, значить. О. Значить, по ітогу показати мої непрочитані листи. Значить, тоді йде розмежування. Бачите, він що зробив? О. Ну, просто от частково він щось виконує, да, от в плюс версії, а от бачите, він в Google документі не захотів. Так ось він їх зібрав. Серія. Які листи, на твою думку, потребують негайної реакції, а на які можна відписатися? Так, на дві категорії поділив. Телеграм, туди-сюди, так. Новини. От, навіть сказав, як я можу відписатися. А в джерелах що? Ну, от джерелами є якраз ці підписки, так? Так, а що тут у нас в інструментах? Створити зображення, додати з диску. Так. Чи можете створити електронний лист з
темою відписка, а потім я буду вставляти отримувачів цих листів і з текстом певного шаблону, який ти придумаєш з шанобливому тоні, з вимогою відписки від них. Бачите, навіть на мені шаблончик зробив проханням. Так. І вставляти. Ну, сам по собі електронний лист, він його не створить, я так розумію. А ну-ка. Ну-ка. Gmail. Ні, тут я тільки вибираю отримувачів, да? А ну-ка я зможу я взяти прямо. О, я бачите, я можу вибирати отримувачі. А ну-ка. Де? Створи електронний лист для цього отримувача з проханням призначити зустріч на завтра на 10 годину ранку. Подивимося. Чи може він це зробити? Ну, в автоматичному режимі ні. Шаблон він дав. Шаблон він дав. Ну, це немало. Тобто ми можемо. Чи буде він вбудований сюди? Так. Заповни цей лист, який я відкрив, дану інформацію, яку ти зробив. Подивимося. Можливо, він це може вже робити. Ну, отак він. Тобто, кажучи, додати цю до календаря, тобто ви можете і додати до календаря її, да? І звідти вже йому запрошення надсилати. А так, щоб цей не. Тобто, отут, якщо мова йде про нашу презентацію, тут. Так, швидка відповідь, чернетки. Ну, є швидкі відповіді в Gmail, є швидкі відповіді на різні. Там можна налаштувати цей. Тут, напевно, йде мова від Copilot, бачите, зазначено. Тобто, це, якщо у вас закінчується електронна адреса на Microsoft.com, да, от від Copilot, там є Outlook.com, да, і свій у нас ми можемо налаштувати свій поштовий клієнт, і от, значить, от там вже прикручений в такому плані наш шит, да? От. Для аналізу даних, якщо мова йде, ну, тобто тут так само шиї суттєво знижує поріг входу, і найпростіший, скажімо, тут сценарій це генерація формул за ну, словесним описом. Ви можете сказати, що вам потрібно. Там, порахуй загальний дохід як кількість ціна зі знижкою. Да, написано. Е, Тобто, о, замість того, щоб, скажімо так, згадувати синтаксис функції, да, тому що кожна функція має свій синтаксис, свої аргументи, там, службове слово, яке за нею закріплене, да, ви просто формуєте задачу. І просто що вам потрібно порахувати, там, сума продажів за березень, де регіон дорівнює там, Київ. Да, і отримуєте готову формулу, яку залишається тільки вставити в потрібну комірку. Ви можете навіть взяти і скріншот, згадувати моделі і сказати, що тут за функція має бути, да? За якими аргументами. А другий сценарій це очищення даних. Якщо вам, скажімо, дістався масив з дублікатами,
неоднаковим форматуванням і дат чи написанням назв компанії в різних форматах, ШИІ допоможе вам виявити такі невідповідності і запропонувати спосіб їх усунути. Ну, третій сценарій створення простих графіків і зведених таблиць. Да, ви опишіть, які дані хочете порівняти, в якому вигляді бачите результат, і отримуєте покрокову інструкцію або навіть готовий шаблон. Четвертий сценарій це пояснення чужих формул. От, якщо ви успадкували якусь складну таблицю від колеги, який вже звільнився, да, наприклад, і не розумієте логіку розрахунку, ставте формулу в чат і попросіть пояснити її простою мовою крок за кроком. Тут головне практичне правило, як в інших сценаріях. Перше, ніж застосовувати це рішення запропоноване до всього масиву даних, перевірте його на невеличкому фрагменті. Це займе кілька хвилин, але врятує вас від помилок і інакше довелося виправляти в сотнях рядків. Ну і треба ще нагадати, що деякі сучасні таблиці вже мають вбудований шиї аналіз, здатний самостійно помітити аномалії в даних, от, або, наприклад, різкий стрибок показника, або і одразу підказати якісь можливі причини. Це корисно як перша перевірка перед тим, як представляти цифру там, керівництву чи клієнтам. Да. Ну, от тут пояснення, бачите, якоїсь складної формули. От простою мовою. І тест. Так. Ну, тут показано, скільки вам часу економить та чи інша задача, да? Від 30 до 60 транскрипція нарад. Складність освоєння від низької до середньої. Да? Е, От тобто є задача, під яку потрібно знайти інструмент, а потім її імплементувати. Да? От транскрибація таких от мітинг це зустрічі, да? Можна перетворити на базу даних, які можна шукати. Ну і подібний інструмент. Е, Благо, недоліку в таких інструментах немає. Для чого ще можна використовувати штучний інтелект? Ну, для навчання нових навичок і саморозвитку, да? Як це може виглядати? Ну, на відміну від підручника, який пише один текст для всіх, ШИІ може підлаштувати пояснення під ваш конкретний рівень. Да? Тобто ви можете попросити пояснити складну тему так, ніби ви чуєте про неї вперше. Пам'ятаєте, вчора я вам казав /елі там, і ставити вік 5-10. Тобто, оце от можете просто словами так сказати. Да? Е, Значить, або навпаки, перейти до якихось таких просунутих нюансів, якщо базу вже ви знаєте. Да? Другий сценарій навчання через діалог. Да? Попросіть моделі ставити вам питання по темі, яку ви вивчаєте, і одразу давати зворотній зв'язок на ваші відповіді. Да? Оце активує механізм активного такого пригадування, да? Який психологи вважають один із найефективніших способів засвоєння матеріалу. Значно кращим за пасивне читання. Ну і третій сценарій побудова персоналізованого плану навчання. Да? Ви описуєте свою мету, наявний час і поточний рівень. І за кілька хвилин отримаєте структурований план із конкретними кроками і орієнтовними термінами навчання. Четвертий сценарій це рольові ігри, да? Для тренування навичок. Штучний інтелект підходить до відпрацювання там, іноземної мови в розмовному форматі або симуляції співбесіди. От ми будемо четвертий день, якраз співбесіда, наприклад, при працевлаштуванні, да, зробити симуляцію, де модель грає роль кого? Інтерв'юєра і ставить якісь такі важкі каверзні питання, от, і значить, даючи вам змогу потренуватися в цьому безпечному середовищі без реальних наслідків помилки. Да? От, і
Ну і водночас в таких вузькоспеціалізованих чи швидко змінювальних темах варто перевіряти фактичну точність пояснень в надійних джерел, оскільки тут можливі неточності чи застаріла інформація. Да? Тому перед тим, як йти на реальну співбесіду, там ви можете переконатися, що ця інформація не застаріла, тому що ваша модель покаже вам, що це актуальна ця інформація. Да? Просити її показати джерело. Показувати джерело кожен раз після фідбеку, який ви їй надаєте. Да? От. Що побудовано так, от ваша симуляція. Так. Де ще? В творчих задачах, да? Зображення, дизайн, презентації. Ну, творчі задачі, вони якби довгий час вважалися територією людини, яка е, знається на графічних інструментах, графічних редакторах, там, да, от, відеоредакторах. Ну, і сучасні генератори зображень, дизайн-системи вже помітно розширюють можливості навіть тих, хто ніколи не тримав у руках графічний редактор. Основний принцип роботи тут простий. Ви описуєте бажаний результат текстом, і система створює зображення чи макет на основі цього опису. А ключ до якісного результату це що? Детальність запиту. Ви маєте розуміти, що зараз будь-яка модель вона створює зображення по своїх референсах, да, як я вже сказав. І ви можете взяти в якості референса якісь окремі зображення, і потім їх звести в третє зображення, де вони представлені. Да? Тобто я показував тут зараз, я відкриваю, зайву закриваю. Я показую, як я брав зображення кого там, Ван Дамма і Шварценеггера, і казав, Ван Дам і Шварценеггер сидять в літньому кафе, да, і п'ють каву, і мило ведуть бесіду. Да? Ну, тобто, якщо не заборонено створювати, правда, є заборона на публічних осіб, ну, не на всіх, я так і зрозумію, да? Е, Але ви маєте розуміти, що зараз не потрібно бути графічним дизайнером, да? Тобто розбирати в графічних програмах для того, щоб будувати якусь картинку. Да? Так, де у мене тут бібліотека, да? Ну, тобто ви ведете опис, ви з цього опису, як отримуєте картинку, ви її можете, скажімо так, картинку робите, відео робите, да? В цьому вже немає жодної складнощі, да? Тобто потрібна дівчина там, що тут? Дівчина застрибає на коня і мчить по полю до лісопосадки, яка відніється, да? Ну, доволі реалістично це робиться. Тут головне зайти і правильно знайти промпти. Да? Промпти можна шукати по різних сайтах, і там, от я, до речі, вам прикріпив так само, де можна ці промпти собі, кажу так, позичити. Да? Сервіси з промптами. Тобто промпт має складатися з таких частин, як я вам показував: об'єкт, стиль, тон, де їх можна взяти, і яка там ціна. От такі сайти є. Да? Безкоштовне, не безкоштовне, можливо, є безкоштовні плани. Платформи, джерела, посилання на них. Певний рейтинг я намагався зробити теж. Вони гуляють, тобто від блогерів Threads, Facebook, Instagram, цей Telegram. Якщо там відкрию свій Telegram, вам покажу.
підписана на тих, хто ці промпти робить. Да? Тобто є якийсь якісний результат, який всім подобається, да? І люди, які викладають, от ви здаєте ключове слово промпт. Ну і от, підписуйтесь на ці групи, підписані такі і довгі. Одним словом, тобто є якась. Промпт і результат зразу дають, да? Копіювати промпту. Да? Промпти для зображень, для відео і так далі. Ви на моїх попередніх відео, що на мій канал зайдете, там я так більше от в ту область промптингу там пішов, да. Так, час і нам потрібно швидшитись. Так. Е, Отже, значить, ну, замість, наприклад, слова, ну, сполучення створи банер для акції, набагато, ну, скажімо, набагато ефективніше працює, наприклад, формулювання створи банер, потім ви перелічуєте для кого, да? Що там має бути, для кого, в якому настрої він має бути. Да? Наприклад, там створи мінімалістичний банер для розпродажу зимового одягу, цільова аудиторія, молоді батьки, настрій теплий і затишний, кольорова гамма синьо-білі відтінки. Ну, отак можна, да? Для підготовки презентації теж шиї він набагато корисним не тільки для фінального дизайну, скільки для структури. Да? Пам'ятаєте, хто нам там? Спочатку він розписав, що має бути на слайдах ChatGPT, я задавав питання, да? По структурі, а потім почав би її оформляти, ну там я уперся в ці ліміти. Ну, суть така, що він спочатку розписує, і можна навіть просити, розпиши мені по слайдово тематику таку от, і потім я її затверджую, не затверджую, і кажу, приступай до реалізації. Він тоді запускає Python, який там працює над цим, і по ітогу отримуємо. Да? Ви можете підказати, який тип візуалізації краще передасть конкретну ідею, там графік, схему, порівняну таблицю, в яких кольорах це має виглядати. Да? Ну, перший результат може, ну, далеко може бути не ідеальним. От, і творчі ці задачі вони завжди вимагають кількох таких ітерацій, тобто запитів. Тому уточнюйте деталі поступово. Да? Не намагайтеся писати абсолютно все в одному довгому запиті. От. Ну і ще один такий прийом: зберігайте вдалі описи стилю як шаблони. Я от завжди от роблю свої презентації, я теж от цей шаблон зберігаю і його використовую. Да? Тобто, якщо формулювання дає результат, який вас влаштовує, то точно відповідає от вашому стилю, там, компанії, вашому баченню, да, збережіть його, да, і використовуйте як основу для наступних матеріалів. Ну, це якраз знов про автоматизацію. Тобто, в чому суть? В тому, що от відбувається, коли ви це відбувається, коли ви поєднуєте кілька сервісів так, щоб рутинні дії виконувалися самі, да, без вашого втручання. Це називається ноу-код платформи є, які дозволяють з'єднувати застосунки, якими ви користуєтесь, без написання жодного рядка програмного коду. Да. Інтерфейс зазвичай він візуальний, схожий на конструктор блоків, тобто простий, от, доступний пересічній людині. Да. Незнайомо з програмуванням. Ну, типовий приклад. Коли на пошту приходить лист з вкладенням від конкретного відправника, файл автоматично зберігається в потрібну папку хмарного сховища, а відповідальному колезі надсилається сповіщення в месенджер. Да?
Оце все відбувається за лічені секунди без вашої присутності. Ну і сучасні платформи оптимізації вже інтегрують шиї безпосередньо в процес налаштування. Да? Наприклад, замість того, щоб розбиратися в логіці умовних блоків, якщо станеться це, то виконуй те. Ви можете описати бажаний сценарій, звичайною мовою, а система сама запропонує відповідну структуру автоматизації. От Make.com, я працював колись, там теж от така от є автоматизація, ви самі прописуєте, підбираєте. Там є бібліотека цих автоматизацій вже створена, ви берете за основу. От, і просто цей свої, ну, під себе підлаштовуєте там ID своєї таблиці, да, свою пошту. Тобто оці параметри, які змінні, ви під себе підлаштовуєте, і тоді вона запрацює якби під вас. Да? Е, тобто можна почати з якоїсь простої задачі, яка справді вона повторюється щодня. Да? Цю дію налаштуйте і переконайте, що вона працює стабільно протягом тижня, і лише тоді додавайте вже наступну. Да? Ну, і обов'язково тестуйте кожен новий сценарій на прикладах тестових даних, перше, ніж підключатися його до реальних робочих процесів. Да? От, тому що там помилка в авторизації може непомітно повторюватися десятки разів, перше її ж виявлять, і вона дані туди десь потікуть невідомо куди. Да? Ем, Тобто можна зробити так, розгляньте це так. От перша автоматизація, яку варто спробувати, це та, яка викликає ваше найбільше роздратування щотижня. От вона вас дратує, і ви тоді, от саме от ваша емоційна якась реакція знову там, зробити це роботу вручну. Да, от, і якщо от це викликає у вас таке от роздратування, це от індикатор того, що процес готовий до автоматизації. Да? І от спробуйте його втілити в життя. Так. Ну, тут довго не треба, я про це казав. Роль, контекст, задача, формат, критерій розписано. Да, ну є такі цікаві техніки. І там теж от буде прикріплено. От, наприклад, що заслуговує на нашу увагу. Ем, Включаю. Приклад техніка ланцюжок міркувань. Да? Попросіть модель спочатку пояснити хід думки крок за кроком, а вже потім дайте фінальну відповідь. Да? Ну, це особливо корисно для задач, які вимагають логічних висновків чи розрахунків, оскільки змушує систему, тобто показати роботу, да, а не одразу видавати результат, в якому важче помітити якусь помилку. Да. Друга техніка, тобто тут, які переваги віддаленої роботи. Як покращити командну комунікацію. Ні, от сюди треба крок за кроком. Да? Декомпозиція задачі. Зрозуміти запит, контекст, виділити ключові мови, обмеження і так далі. Тобто ви тут просите показати крок за кроком. Друга техніка ітеративне уточнення. Да? Замість того, щоб одразу переписувати запит з нуля, коли результат не зовсім влучний, продовжуйте діалог і уточняйте вже отриману відповідь. Ви кажете, зроби коротше, додай більше конкретики в другий пункт, зміни тон на більш дружній. Моделі пам'ятає контекст розмови і працює вже з наявним результатом. Контекстне вікно це дозволяє, да? А не починає заново. Тобто, отак от. Третя техніка запит кількох варіантів одразу. Попросіть 2-3 альтернативні формулювання, щоб порівняти їх і обрати найбільш вдале, замість того, щоб задовільнятися першим результатом. Да? От ви кажете, які переваги і недоліки віддаленої роботи. Да? Або, ну, тобто, дай найбільш, ну, дай 2-3 переваги, да, віддаленої роботи і вже порівнювати. От. Або можна сказати, дай переваги віддаленої роботи і роботи в офісі. Да? Для мене, які знаходяться в такій ситуації. Там діти, віддаленість від міста, відсутність або наявність автомобіля, да? І порівняти, сказати, от така економічна ситуація, а я маю таку професію.
Що мені буде зараз легше? Доїжджати, витрачати стільки часу, грошей, чи віддалено працювати? Ну, можу сказати так. Працюйте в офісі, бо зараз ситуація на ринку вашої професії не вимагає віддалених робіт, як раніше, там, під час ковіду, наприклад. Да? І вона не дуже. Зараз, скажімо, на ринку стагнація. Вот, і так далі, тому подібне. Да? Далі. Техніка, роль критика. Я про це казав. Після отримання відповіді попросіть модель саму знайти слабкі місця в власному тексті чи розрахунку. Ну, часто це дозволяє виявити якісь неточності, непомітно з першого погляду. Да? П'ята техніка розбиття складної задачі на послідовні кроки. В чому вона? Замість одного величезного запиту з кількома вимогами розділіть задачу на кілька менших послідовних запитів. Це дає точніший більш керований результат на кожному етапі. Ну, можна їх ці техніки застосовувати одночасно в одному запиті. Да? Обирайте залежно від складності задачі. Ну, наприклад, для простого листа достатньо базової структури от, з попереднього слайду, який я показував. Да? А для складного якогось звіту варто задіяти комбінацію кількох просунутих технік для максимального надійного результату. Да? Там брейнштормінг, розбиття на кроки, показ альтернатив, ну і так далі, самоперевірка і так далі. Тут, до речі, глянете, є у мене такі приклади промптів. Вот. Техніки для маркування, сценарій. От є сценарій і промпт, як може звучати, да? Ам, Пані Тетяна, якщо ви є, телеграм-канала нема. Я зараз вам кину посилання на Viber спільноту нашу. Це раз. Ми далі приєднуємося на 9:30. Е, Ой, не то я зробив, секундочку. Куди я тут? Що ж таке? А, все. Я трошки вже загнався. Так, ну. Це Viber спільнота і ще є наш класом. Секундочку. З матеріалами. Так, посилання даємо. Отже, приєднуйтеся. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Тобто є різні техніки, і тут ви для себе знайдете на ваш смак. Так, прошу. А, Щоб я тут відзначив, от техніка критики мені подобається. М, Так. Оце от експертний стіл. Вирішення бізнес-проблем. У вашу компанію впали продажі онлайн-курсів. Збери експертний стіл, де проблеми обговорять маркетолог, фокус на рекламі, продакт-менеджер, фокус на якості продукту, керівник відділу підтримки клієнтів, фокус на відгуках. Нехай кожен запропонує своє бачення, причини падіння та план дій. О. Хай пропонують, а потім сказати: «А давай ми зробимо стратегію, яка враховує всі ці е, пропозиції. І попланово розіб'ємо, як ми маємо діяти. День перший, день другий, день третій. Це можна розбити, скажімо так, в часовому вимірі, а можна розбити в вимірі наших кроків з точки зору одного, другого, третього, четвертого. Да? І чому це має спрацювати? Да? Так.
Драбина. Покращення рекламного слогана. Рівень перший. Придумай простий слоган. Зроби його емоційним, який би надихав. Придумай слово, яке взагалі не говорить про взуття, а про відчуття свободи чи польоту, яке воно дає. Да? Так. Сценарій написання листа. Так. Ну, от тут, наприклад, архітектуру можна проаналізувати. Ви завантажите фотографію, кажете, проаналізуй архітектуру цієї будівлі, які візуальні прийоми роблять її унікальною, впізнаваною. Так. Ну, от цікаво, да? Рольовий. Ви кажете, ти жорсткий поступливий орендодавець, а я потенційний орендар, який хоче знизити ціну. Приведи зі мною діалог, намагаючись відстояти свою ціну і не піддаючись на мої аргументи. Твоя мета здати квартиру якомога дорожче. І ви такий вже заряджений, да, ви знаєте аргументи. Поспілкуйтеся, представте, що ваша модель це він, а ви хочете зняти квартиру, да? Так, про це поговоримо на останній. Ну, і тут ще є там, ще одна табличка, ну, не табличка, там іде. А, це англійською мовою. А техніки промптингу. От так от. Дивіться. От приклад, що нам яка мета такого промпта і результат. Переліч 5 страв у таблиці, назва таблиці. Можна посилання на таблицю. Кажете, хочу отримати результат в таких форматах або в такому форматі, в якому ви там забажаєте. Да? От є промпти на базовий контроль, логіку і аналіз, креативність, рефреймінг, та науковість. Ну от почитаєте, да? Не будемо зараз углублятися. Багато таких технік. Отже, ага, ну які помилки на цьому шляху промптингу, да? Помилки, які ви можете уникати одразу, знаючи про них, да? Значить, перша і найпоширеніша помилка занадто загальний запит до контексту, да? Без контексту. Людина пише, напиши лист. Ну, і отримує настільки загальний текст, що його простіше написати самостійно, да? Ну, ми казали про структуру якісного запиту, да? І саме її відсутність і породжує цю проблему. Друга помилка це сліпе копіювання результату без перевірки фактів і без адаптації під власний стиль. Тобто текст може виглядати переконливо, але містити неточності або звучати неприродні для вашого там, голосу, якщо ви плануєте виступати перед ким. Так? От. Ви, можливо, людина сама по собі така добра, яка любить про деталі поговорити, да? А в тексті буде сухі факти без відступів від теми. Да? Ну тоді скажіть, адаптуй її під мій стиль, а мій стиль буде такий. І ви перелічуєте, який же у вас стиль, і тоді вам воно перепише в вашому стилі і тоні. Да? Далі третя помилка. Якщо у нас невдалий результат, то ми починаємо панікувати, відмовлятися. Да? Нам здається, що це повне розчарування. Ну, найкраще на це реакція яка? Уточнити запит. Да? Уточнити запит і добиватися відповідного результату. Да? І не робити такий висновок, знаєте, який звучить там. Технологія для мене не працює. Ні. Все вона працює, вона однаково налаштована для всіх. Треба вміти просто знайти до неї підходи. Четверта помилка.
А це використання шиї для задач, де насправді потрібна офіційна консультація фахівця, наприклад, юриста чи бухгалтера в питаннях з високою ціною помилки. Да? І, тобто ви навіть можете так зробити, ви знайти реальні джерела інформації, там сайти, де законодавство, ну, є статті, законодавство, і тоді вже давати посилання на ці статті і законодавство, щоб сформулювати ваш підхід, тобто, ну, вашу відповідь, тобто йти від зворотнього. Не просити вам, значить, показати відповідь в юридичних питаннях, а сказати, беремо за основу цей сайт, і на основі цих сайтів законодавства, статті такі, та ти даєш мені відповіді, як мені поступити в той чи іншій ситуації. Да? Або казати так, ти перелічуєш, ти даєш мені відповідь, одночасно зазначаєш, звідки ти їх взяв. Причому не трактування з, скажімо так, з якихось блогерів, да? А прям даєш статті з, наприклад, закон Рада Gov.ua, да? Або Конституція, або Кодекс законів про працю, або Кодекс адміністративних правопорушень, або Кримінальний кодекс України. Да? Прям даєш посилання на ці статті, щоб я бачив, клікнув, перейшов, читав. Да? Шоста помилка очікування ідеального результату з першого разу замість сприйняття роботи з ШИІ як діалогу, да? Який поступово вдосконалюється. От. І, тобто ви, якщо впізнаєте себе в одних з цих помилок, це абсолютно нормально, через них проходять практично всі. От. Тобто, якщо ви усвідомлюєте таку поведінку від ШИІ, да, то потрібно свідомо змінити якісь підходи, да, а не казати, що вам це не підходить. Тобто треба практикуватися. Да, ну, хибна інформація, як же її розпізнати, да, оці галюцинації. Тобто я казав, що це ситуація, коли модель вона формулює відповідь настільки впевнена і гладка, да, що вам виглядає абсолютно достовірно, хоча насправді містить фактичну помилку. Да, там, вигадану цитату, неіснуючі дослідження, неправильну дату чи цифру. Ну, це не збій системи в звичному нашому розумінні, а це особливість того, як подібні моделі генерують текст. То вони передбачають найбільш ймовірне продовження речення, да? А не звіряються з базою перевірених фактів щоразу, коли вони відповідають. Ризик такої помилки суттєво зростає для таких вузькоспеціалізованих тем, там, точних дат, цифр, а також посилання на конкретні джерела. Саме тут от варто бути особливо уважним. Практичне правило, яке я рекомендую взяти на озброєння. Чим вища ціна потенційної помилки, тим ретельніше має бути перевірка. Ну, для повсякденного тексту, де неточність не критична, да, можна довіряти результату в більшій мірі. Да? А для фінансового звіту, там, якогось юридичного документу чи публічної заяви, кожен факт, кожна цифра, дата повинна бути перевірена з надійного джерела. Який тут простий такий практичний прийом? Просіть модель одразу вказувати джерела інформації. А якщо є сумніви, поставте те саме питання ще раз в окремому діалозі. Да? Якщо відповіді суттєво різняться, це сигнал, що інформація нестабільна і потребує додаткової перевірки з вашого боку. Не сприймайте ці застереження як привід відмовитись, ну, кажу, від використання шиї для роботи з інформацією. Сприймайте це як звичайну професійну звичку, да? Подібно там, до перевірки орфографії, перед відправленням якогось важливого листа, да, який ви перечитуєте раз за разом, щоб, скажімо так, не соромитись, щоб у вас ваш, ваш текст був перевірений і казав, що він грамотно написаний. Да. Так, ну от звірка, бачите, питання. От є цифри. Значить, ви просите джерела, перевіряєте ще додатково в тому ж Гуглі ставите, да? Ну і там, де не знаходите, ви, кажете, ставите під сумнів або не знайдений взагалі, да? Так. Ознаки ризику, да? Надто впевнена, без джерел, дивні числа, це незвично великі або малі,
От. І застарілі дані теж може бути, да? Тому це є такі редфлаги. Про конфіденційність я казав вчора трохи. Ну, звучить так, головне правило. Не вставляйте в публічні безкоштовні версії чат-ботів персональні дані клієнтів, паролі, номери договорів, фінансові деталі чи будь-яку іншу інформацію, яка ваша значить, компанія або ви вважаєте конфіденційною. Да? Причина в тому, що безкоштовні публічні версії багатьох інструментів за замовчуванням можуть використовувати введені запити для подальшого навчання моделі. І це означає, що дані потенційно залишають межі вашої організації. Ну, гарна новина в чому заключається? В тому, що більшість великих постачальників пропонують корпоративні або enterprise версії своїх інструментів. Я вам показував, що є бізнес-моделі, в тому ж ChatGPT, які працюють за іншим правилом. Там дані клієнтів, як правило, не використовувати для тренування моделі. Давайте почитаємо, чи ми цей рядок точно знайдемо. Зараз зайдемо. Так. Йдемо почитаємо. Підгальмовує. Так, от бізнес-модель. Давайте подивимося. О, без навчання на ваших бізнес-даних за замовчуванням, да? Якби вони собі вам дають, значить, запевнення, що вони на ваших даних не навчають, да? Ви розумієте суть в чому? Суть в тому, що, ну, а Google він навчає на все. Ну, не даремно, скажімо так, він будовує свій Gemini. Ж треба це от на чомусь джерело, да, скажімо так, навчання. Да? Ну, так що я б сказав так, свої якісь потенційно небезпечні дані. Ну, заархівуйте, наприклад, свої паролі перед тим, як кинути їх на Google диск. Візьміть його в архів, так? Ну, от. У них, по-моєму, навіть є така опція в Gmail. Зараз ми зайдемо і глянемо. Сюди треба зайти. Влаштування. В політиках конфіденційності у них десь зазначено. Так. О, розумні функції, да? Тобто, от прямо ці розумні функції Workspace якраз і про те, що ви можете включати от цей Gemini, як я вам сказав, от він там аналізував мої всі листи і так далі. Це є розумні функції, да? Інакше б він би ці розумні функції не вбудував, і ви б не мали можливості, скажімо так, іми користуватися. Тому майте це на увазі, що Google вздовж і поперек використовує для навчання своїх моделей наші дані. А наші дані це листи на Google диску, Google календар, Google фото, Google форми і так далі. Так. Так ось про конфіденційність чи є щось сказати. Я сказав, що Enterprise підписки не навчають. Ну, дивіться, як ви можете себе, скажімо так, підстраховувати. От якщо ви задасте питання, а чи можу я зараз взяти ці дані, які я запитую, взяти і кинути в наш корпоративний чат або чат нашого будинку?
От якщо у вас є певні передостороги, да, певні обмеження, і скажете собі, ні, я не можу. Отак і поступайте, отак і поступайте, да, е, значить, з чатом, да, от, мається на увазі, з чат-ботом. Якщо я не можу відкрити ці дані перед іншими людьми, значить я не можу ці дані відкрити і перед чат-ботом. Це те саме можу сказати, да? Так, що далі? Ем, що? Як такої інформації нової нема. Про ці задачі, в принципі, я казав. Так що тут, в принципі. Тобто, починаємо ранок буквально там 5-хвилинного огляду задач разом з ШИІ, да, перерахуйте їй, що потрібно зробити, попросіть допомогти розставити пріоритети в порядку убивання, да, от, і це якраз дозволить вам така от звичка. е, Вона, до речі, ChatGPT пам'ятає все про вас, що він писав там, да, і він знає, хто ви є, чим займалися, що питали, да, і от він буде, знаючи вас вже, скажімо так, досконало, буде вам пропонувати пріоритетність ваших задач. Да. Перед кожним важливим листом, відправкою, да, чи документом, починайте з чернетки, да, замість чистого аркуша. Тобто це економить вашу психологічну цю енергію. Да. От страх білого листа, подолання йде, то ви це розцінюєте як чернетку. То після кожної наради там просіть підсумок, поки контекст обговорення ще свіжий в вашій пам'яті, да, ви це формуєте, там, берете документи, там, які велися на нараді. Не документи, а як називається протокол, да, можна так сказати. Е, Ввечері можете поговорити кілька хвилин на діалог, да, що зроблено сьогодні, що залишилось, які 3 пріоритети на завтра, да. Тобто ви психологічно завершуєте свій день. Раз на тиждень можна проводити перевірку. Яка задача забрала найбільше часу цього тижня? Чи можна частину цієї роботи делегувати шиї там наступного разу, теж вирішуєте. Ну і поповнюйте свою бібліотеку вдалих промптів, зберігайте якимось чином. Для того, щоб з часом це стало вашим інструментарієм, да, продуктивності. Так, це про що у нас? Це у нас про те, як етично, да, відповідально ставитись до використання шиї. Ну, значить, етика використання шиї на робочому місці. Да? Перший принцип це прозорість. Якщо результат вашої роботи суттєвою мірою створений за допомогою шиї, у чутливих контекстах, наприклад, в академічній чи там журналістській роботі, ну, варто про це прямо зазначати. Ну, це питання довіри, яка з часом буде зростати. Да? Другий принцип авторства і відповідальність. Да? Незалежно від того, скільки роботи виконав інструмент, фінальна відповідальність за точність, доречність і наслідки тексту чи рішення завжди залишається за людиною, яка його написала чи надіслала. Тобто не можна виправдовуватися тим, що так відповівши, да? Якщо результат виявився неточним і недоречним. Будуть питати за результати, а не то, хто це написав. Да? Він може прискорити цю роботу, але якщо там неточності, ніхто не скаже, давайте ми з ШИ запитаємо, підемо до OpenAI і будемо там трясти. Да? Звісно, ну от я казав, ШИ, психоз і там випадки самогубства, звісно, там іде перед судом відповідаєш той же керівництво цієї компанії, да? Тому що вони не змогли, скажімо так, забезпечити інструменти контролю. Да? Ну, разом з тим, вже людину це не поверне, і
І все ж таки частина відповідальності лягає на батьків, да, які не розпізнали цю загрозу вчасно. Да? Ем, Далі. Третій принцип: не видавайте роботу повністю згенеровану шиї без жодного допрацювання за власну творчість та експертну працю, да? Особливо там, де очікується саме ваша особиста експертиза. Четвертий момент суто практичний. Не всі колеги однаково ставляться до застосування шиї, дехто може відчувати настороженість чи навіть тривогу щодо власної затребуваності. Да? В такій ситуації краще пояснити конкретну користь на прикладах, а не нав'язувати технологію як обов'язково для когось там, чи всього колективу. Да? Ну, тут ще грає роль корпоративна якась політика, що ми усвідомлюємо, що наш колектив може його використовувати, чому б ні. Правда, треба якби знати технологію досконало, щоб не видавати якісь хибні результати. Да? От. М, Тобто якась внутрішня політика має враховувати якісь специфічні ризики саме для вашої галузі. Е, Так. Е, Це, напевно, останній слайд, да? Йдемо передостанній. Значить, ну, от конкретний покроковий план, до якого, ну, план, до якого, скажімо так, можна повертатися, да, в своїй діяльності, в своїй житті. Да? То крок перший. Обираєте один інструмент, найпростіше почати з того, що вбудовано в ваш робочий пакет, ну, будь то Google чи Microsoft, ну, або з якогось популярнішого універсального варіанту. Да? Другий крок визначити, яку конкретну повторювану задачу, яку щотижня забирає найбільше часу, саме вона стане вашим першим полігоном, скажімо, для практики. Чому я сказав на першому кроці один інструмент? Ну, тому що ви маєте визначити той інструмент, який краще справляється з даною задачею. Да? Я казав, що для написання коротких відповідей я б обрав ChatGPT. Да? А якщо це щось ґрунтовне, там Deep Research, я брав би Gemini. Якщо це формування листів, документів, тобто файлів, я б обрав Claude. Да? Ем, Ну, в чомусь, напевно, Copilot вже має свої сильні сторони. Ну, ви маєте визначити і просто до нього звертатися. От я вам скажу так: на практиці я для текстів, для презентації беру Claude, а для зображення я беру ChatGPT Image 2. Да? А для створення тестів я йду до Gemini. Да? Ну, тому що я знаю, що той чи інший інструмент в своїй галузі він сильний, да? І в чомусь він слабий. Да? Тому треба от, визначити свій, кажуть так, стек, да? Якби перелік моделі, які ви берете до тої чи іншої задачі. Значить, от ви берете і щось починаєте реалізовувати. Ем, Крок третій: ви берете запит ваш за структурою, яку ми там зазначали, там роль, контекст, задача, формат. І за потреби приклад можна долучити, да? І обмеження. І на кроці четвертому ви перевіряєте отриманий результат перед використанням. Да? Факти, там, тон, доречність до конкретної ситуації. Да? Е, і пам'ятаємо про ризик хибної інформації. Якщо вже запит спрацював добре, зберігаємо його як шаблон і починаємо таким чином формувати власну бібліотеку перевірених цих от шаблонів. Да? Якщо ви крок шостий, там, через тиждень там, регулярного використання, цініть свій результат чесно і об'єктивно, скажіть, що от він спрацював, якщо він добре спрацював, додайте вже якусь другу задачу для автоматизації, можливо, да, от ті сервіси, які автоматизують, поступово розширюючи коло застосування. Ну, візьміть той же Gemini чи GPT, пробуйте зробити якусь задачу, яку треба повторювати. Да? От задайте, щоб вам кожного ранку там присилалися листи з якоюсь темою. Да? Ще якісь задачі, можливо. Формувався якийсь Google документ, спробуйте цю задачу, да? З якимось даними. Так.
Е, Ну і, скажімо так, потрібно діяти, тому що знання без застосування вони залишаються мертвими, вони поступово відпадають, замирають і перестають, скажімо так, бути такими, які потрібно покращувати, вдосконалювати. Да? І, скажімо так, пропадають з поля нашого зору. А деякі задачі не потрібно, щоб пропадали з поля нашого зору, бо вони є прогресом. Да? І ми явно відчуваємо потребу. Тут головне відчути потребу, бо якщо нема мотивації, а мотивація виходить з потреб, так? Якщо нема мотивації, то така навичка, такі знання, вони згасають. Тобто вам потрібно спершу знайти реальне застосування цих знань. Бо просто теоретичний матеріал, якщо ми в ньому не відчуваємо, воно не дає нам, скажімо так, паливо для руху, да? Воно не дає, не спонукає до певних дій. Якщо нам це не актуально, ми цим і не будемо займатися. Да? Ну тут, якби, скажімо так, кожен знаходить, значить, знаєте, такий дуже хороший вислів. Той, хто хоче, знаходить можливості, той, хто не хоче, знаходить причини цього не робити. Да? Тому от так от. Добре, читайте всі ці, подивіться, що тут в цих матеріалах є. І завтра ми тоді вже зустрічаємося і продовжуємо, подивимося, як можна використовувати далі штучний інтелект в творчих професіях, технічних професіях. От таке. Тоді на сьогодні все. Буду вам дякувати за увагу і до зустрічі завтра на 9:30. Дякую. Дуже дякуємо вам. Гарного дня. Гарного дня. Так, Бувай. дякую. Дякую. Дякую, до побачення.